перевіримо зв'язок. Подивіться, як вони розвиваються.
Ну скільки можна, я не розумію цього. Це божевілля якась, це палата номер 6. Роман Безсмертний, Кучма замовив вбивство Гонгадзе. Поки президент вашій країні царів не поворухне пальцем, генерал СБУ не побіжить саморучно комусь голову відрізати ножем. Пан Роман Безсмертний, ви мене вважаєте за ідіота, то я вам кажу, я не ідіот. Якщо ви сам ідіот або вважаєте людей навколо себе ідіотами, то вибачте, я не ідіот. Ви виправдовуєте вбивцю. Батька української корупції, так звано. Був затишок? Так, в столі завжди затишок. В столі є сіно, в столі є там ця устечка, ногу не зламаєш, бо ні, скакати по полям не будеш. Стіни якісь є в цьому амбарі, хліву, чи що це таке? Ну це стоїло все одно. Це все одно стоїло, навіть якщо гривня була по 2,50, або по 5, або по 8. Бо коли немає сучасної економіки в країні, то немає значення, скільки зараз курс гривні. Його курс один. Вниз, вниз, вниз і вниз. І все. Що не зрозуміло? Кошулінський. Мужня людина. Пішла на фронт. Все таке. Ну, потусувалася в цьому естеблішмент цей політичний. Достатньо. Звісно, що на це якби звернули одразу увагу. Ну я вам буду розказувати не те, як він був у Верховній Раді, яка розбудовувала, повторюю, Верховна Рада розбудовувала ту ситуацію, яку ви маєте на сьогодні. Верховна Рада порушувала Конституцію України, дозволяючи російським військовим базам суперечити тому, що написано в Конституції, знаходиться на суверенній території України. Верховна Рада приймала закони про розмитнення, які не на користь українській економіці, не на користь українській нації або добробуту українського народу, а на користь монополістів, які вирішили контролювати автомобільний ринок України. Чи був пан Кошулінський частиною цього? Так, він був, бо він був в Верховній Раді. Я не розумію, чи можна розказати, ой, а я туди ходив, зовсім іншими справами займався. Ні, відповідають всі однаково. Далі, свобода. Повторюю, свобода, якщо казати про секту, кажуть, та ж Баївська секта, ще якась секта, то таких сектантів, як свободовці, тепер я вже про всіх кажу, то я казав тільки про Технібока і Ілленка. Так тих сектантів, як свободовці, в яких Володимир Ілліч Технібок, ще пошукати треба, це перше. Таких зашорених, які в якийсь там, я не знаю, ці націократії застрягли, в якихось там працях, яким 150 років, які вже давно доказана їх не sustainability, чи як це, sustainability, ще пошукати треба. Невигластво, плітки, чутки і саме страшне, стереотипи. І от тепер я вам пояснюю про Кошулінського. Кошулінський з Ніцой та іншими там, не пам'ятаю, Фаріон була чи ні, нещодавно в Львові якийсь мовний форум. Дуже гарний цей акція, да? Щось відносно української мови, її важливості. Все нормально. Кошулінський виступає з сцени. Ідеальний кандидат в президенти. Ідеальний націоналіст. Ідеальна людина, розумна все. Поза сценою конгресмен наш підходить до Кошулінського і починає його питати, як ви відноситеся до того, як ви відноситеся до цього, а чому ви не були на конгресі, чому не приймали участь, запрошені були усі. На що Кошулінський, хитро примруживши очки і зробивши дуже розумний вигляд обличчя, да? Каже йому як приятелю, ну ви ж розумієте, що конгреси просто так не скликаються.
І оце тумба-юмба іде в президенти. Коли він стане президентом, він зрозуміє, що просто так в світі нічого не робиться. Треба з Путіним побалакати спочатку. Як це так? Як це так взяти людей, підняти, озброїти і оголосити Total War? Тотальну війну Росії? Ні, так не робить. Ви що, не знаєте? Ви що? Так не робиться! Конгреси просто так не скликаються, а цей конгресмен дивиться на нього і очам і вухам своїм не вірить, бо він був свідком. Він за позивом серця там зібрався. Но пан Кошулінський не вірить в те, що люди можуть просто так зібратися. Оце він, мені однієї цієї сентенції достатньо, щоб побачити, з якою людиною я маю справу. Вже не кажучи про те, що пан Кошулінський був начальником штабу, політичного штабу партії «Свобода». І я вибачаюсь, ну таких брехунів, як я почув «Свободи», я не кажу тепер про всіх учасників. Добре, я кажу про якийсь сегмент людей свого «Свобода». Таких брехунів, то там ще Порошенки відпочивають, хіриги, я вам чесно кажу. Я вам кажу, як є. Коли людина бере слова Трампа, викидує з контексту і кричить, Трамп оголосив себе націоналістом, і це означає, що він підтримує Кошулінського. Тобто взяв за вуха, притягнув декілька різних подій і це зліпив якесь гівно пропагандійне. Це є брехня. Нащо брехати? Люди, коли я прокритикував слова Тягнібока та Ільєнка, двох конкретних особистостей, і людям показав, що це є декларативні заяви, тобто безнаслідкові, що з цими заявами треба закінчувати, тому що це спускання пару і імітація діяльності. Купа людей свободи прийшла і почала мене ображати і принижувати, обзивати, робити дискримінаційні заяви відносно моєї там національності мого батька, чи ж з ким там моя мати спала, не спала і все таке. Це є українські націоналісти, це є... Які проблеми з Януковичем тоді були, я не розумію. Які проблеми з Порошенко зараз? У них сім'я і друзі теж. Зачекайте, зупиніться. Я щось не розумію.
Які проблеми з Януковичем і Порошенко тоді? Які проблеми? В них сім'я і друзі були на першому місці. Що відбувається? Чи жаба задавила, що вони нахапали, а ми не нахапали, чи що? Я не можу зрозуміти. Бо з такими патріотами українцями мені не по дорозі, яких давить жаба, що вони не нахапали, а Янукович Порошенко нахапали. Бо тоді, коли вони прийдуть до влади, то вони будуть хапати. Да? Це в них соціальна справедливість така буде. Ні-ні, мене це не цікавить. Мене цікавить, щоб українська дитина народилася в чистому госпіталі, щоб смертності не було такий відсоток, щоб в ній була якісна, перевірена державою їжа, щоб вона ходила в школу, отримала не совковське або кугуцьке, а якісну освіту, розвивалася як індивідуальна особистість. Я пам'ятаю, коли був цей скандал в Черкасах. І там ці батьки створили цю групу, і ці батьки все обговорюють. І одна дамочка написала там, ви уявляєте, що вони хочуть вести? Вони хочуть вести, щоб діти, коли заходять в клас, кожен сідав, де йому подобається. Ви уявляєте, що це буде? Кугутка репана. В Сполучених Штатах Америки люди заходять в клас, молоді, по 8 років, по 12, по 15. І кожен сідає, де йому подобається. Я вибачаюсь, де був прерваний зв'язок. Ви потім будете хто продивлятися в запису. Фейсбук це записав і викладе. Вибачаюсь, тут трошки холмики і переривається зв'язок. Розумієте? Де знайти кандидата в президента, скажіть мені? Де його знайти? Якщо у людей подвійні стандарти, зашифровані в код там якийсь. Якщо людям думка не важлива, а де вона географічно знаходиться? Це собок. Радянський Союз вчив, от все, що там за океаном, це погано. Тільки право має казати той, хто з наших стройних рядов строїтелів комунізму. Блядь, цього комунізму вже, я не знаю, скільки нема, ще живі люди, які це пропагують. Молоді люди, які дня не жили при комунізмі, кажуть мені, ти там в своїй Америці, там крути баранку, чи ще щось. Я так дивлюсь на цих, це якийсь, ну там то динозаври радянського періоду, а це що, яйця повилуплялись, чи що? Де знайти цього кандидата, скажіть мені? Стали жертвами стереотипів, так? Герой Майдану треба, герой війни. Я завжди казав, що перший фільтр повинен бути, чи людина йшла ризикувати своїм життям. Що Біла Балаклава сказала, да? Що ті, хто не згодний ризикувати своїм життям, нема чому його керівництво робити. А я, до речі, повністю погоджуюсь. І я ці слова сказав ще 3 роки тому. Ви пам'ятаєте, я розказував про 3 фільтри, 3 сіта, через які повинен пройти майбутній кандидат в президенти. Перше сито – це самопожертва. Це іти ризикувати своїм життям. Ну цього, лише цього недостатньо. Можна не мати якусь освіту, але треба мати чітке розуміння, що таке погано, а що таке добре. Я не знаю, цей радянський бляха-муха. Починають виправдовувати негідника і вбивцю. Виправдовувати. Починають, примруживши очки, казати про якісь... Ви мені скажіть, Кошулінський, я був, наприклад, морально, якщо людина підтвердить свою адекватність, готовий віддати свій голос, свою підтримку, долучити всіх інших людей. Ну, ви мені скажіть, це буде людина, яка буде шифрувати чий проєкт Ташбаєв? То вибачте мене, то нафіг він мені треба? Це тумба-юмба, це скляні буси. Людина, яка не вірить в те, що існує армія одного, а на сьогодні це вже не армія одного. Людина, яка не здатна побачити, як людина сама себе може зробити на політичній арені. Це тумба-юмба.
Вам треба тумба-юмба президентом? То він примружив все очки, буде вопроси рішати. Бо вони по-іншому не вміють. Хто там зараз, хто там публікує? Ярош підтримав кандидатуру Кошулінського. А ви впевнені, що це добра новина? Свободовці. Там один цей з Вінниці, здається. Як його, не пам'ятаю. На таких радостях там печатав. Бачите, все, це знак того, що треба підтримувати саме Кошулінського. Ну, вже Трамп підтримав, так? Да? За їхніми словами. Ярош підтримав Кошулінського. А ви впевнені, що це добре? Чи що? Це якийсь капець. І звісно, нема нікого. Нема нікого. Нема нікого. Це капець якийсь. Хворі, зашорені люди, невигласи. Елементарного не розуміють. Елементарного. Що якщо українцю не дати право повністю без обмежень розпоряджатися своїм майном, включно землю, не буде ніколи ніякої потужної економіки. Ніколи її не буде і не може бути. В рент вони землю видадуть. Ну кугути, кіосочники! Кіосочники! Відеоплеєр достався на халяву, давайте ми тепер його будемо давати в рент, як в 90-х годах, так? Відеосалони робити, приносити свої цей багатство, це відеомагітофон, і нам будуть за це платити рент, ми будемо за це жити. А через 5 років, коли цей відеомагітофон стане вже сміттям, бо технології вже вперед, що ви будете робити? Знову лапу сосати. Знову лапу сосати. Бо стратегічного мислення і хоча б якоїсь поваги елементарно. Поваги до людей, які вже здобули результат. А Дім правильно сказав, під час зборища цього штабу, чи що, що це там було, де Вася Лібурець знову використав момент, щоб проштовхнути свою маячню. Мухачев там виявився самою тверезою розумною людиною. Він чітко сказав, ви що, знущаєтесь? Що це за маячня тут відбувається? І Яким сказав, нема поваги. Немає поваги одне до одного. Та нема поваги до інших націй, які це вибороли вже. Які це все зробили, які отримали результат. Немає цієї поваги. Ми самі розумні. Ми самі, отого дядіньку в вусах козацьких, да? Не буде тут Саакашвілі. Я сказав, ось воно все, це наше все. От понти. Боже, як же ти себе гарно в той момент відчував? Не знаю твоє ім'я і прізвище. Ти себе в той момент класно відчував? Ти відчував себе хазяїном на своїй землі. Тільки ти раком на ній стоїш, і тебе трахають без вазелина. І цю землю ти маєш право лише на 2 метри в глибину і 3 метри задовжки, коли ти здохнеш нарешті, бо нема ні ліків, ні госпіталів, нічого нема. А Феофанію тебе ніхто не пустить за твої вуса. Бо Феофанії всі політичні мажори тусуються. І здохнеш ти, і ото буде тобі земля. Ну зато Саакашвілі ти не пустив. Бляха-муха герой козацького роду, блядь. З таким ото пузом на коня навіть залізти не зможеш, як захочеш. Я, бля, в шоці, я не знаю, що робити. Я думаю, що я буду звертатися до якихось діячів більш-менш відомих. Мене зараз цікавить Лариса Ніцой, і мене цікавить Петро Гнап. Ну для цього треба, щоб в них були якісь, я не знаю, побажання. І я буду фактично в прямому етері ділити екран на 2 і проводити співбесіду з потенціальним кандидатом. Чи як? Я не знаю, що робити. Більш я не бачу іншого виходу. В прямому етері питання буду задавати, і про ті вони не знають, не чули, щоб не були підготовленими. І все. І я буду дивитися, що вони будуть відповідати. Ну, це
капець, я не бачу більш ніякого іншого виходу. Прошу продовжувати розглядувати кандидатуру з нашого руху, але шанси абсолютно мінімальні. Нікого в нашому руху нема, кого ми розкрутимо, щоб хоча б 5% отримати на виборах. Це чисто технічно, я впевнений в цьому, що це дуже важко. Дуже важко. І третій варіант, нічого не робити, покласти на все, розбудовувати організацію, і коли прийдеться нова срака на золотий унітаз сядеться, поставити від організації ультиматум. Ультиматум, не вимогу, ні заклик, ні оголошення, що з 3 квітня влада олігархів закінчується. Це у пана Технібока Ільєнка. Ну, з 3 квітня скільки вже пройшло? Вже закінчилось воно. Ні, ультиматум. За 3 місяці заарештувати і привезти в зал суда всіх вбивць Майдану. Починаючи з командирів, які надавали наказ. За 3 місяці заарештувати і показати народу співпрацівників СБУ, які приймали в цьому участь, які по сьогодні працюють в СБУ і дуже ефективно саботують процес розслідування. Співробітників прокуратури теж саме. МВС, повторюю, прокуратура, СБУ. Ми хочемо бачити людей, як мінімум, за вашими цими сопливими законами європейськими, засуджених довічно. 3 місяці, щоб вони з'явилися в залі суду. Потім почнуться ультиматуми суддям, які, може, думають, що вони комусь втягнуть браслетик, і через 2 дні ця людина буде в Росії. Судді будуть своїм власним життям та здоров'ям відповідати за те, щоб цей процес було доведено до кінця. І якщо цього нічого не буде відбуватися, тоді на арену виходить Конституційна кримінальна комісія, Український народний трибунал. Ні, не це, що Шишкін там буде ходити і робити справи, і ці справи будуть кластися в архів, і, за його словами, будемо чекати, коли прийде якийсь уряд, і тоді їм буде це цікаво. Коли прийде той уряд, то всіх цих учасників справ вже в живих не буде, нафіг. Як і Шишкіна, як і мене, і всіх інших. Вже нікого не буде в живих, коли прийде якийсь там уряд. Тоді тільки так, я більше не бачу, я нічого не бачу, я така темрява навколо, що просто капець. Далі, коли ви, хто вагається, не знаєте, за яку сторону стати, да? Там вони є ташбаївці, а є там біля Бубенчика люди, а є там люди, а є там цям люди. І ви бачите, що ваше вухо, ваші очі, йде пропаганда, тобто антипропаганда, починають лити пруд, лайно, да? Йдуть якісь фільми, якісь там анімації, де кажуть, який він там проєкт там Медведчука чи ще щось. Разом з цим звертайте увагу, наскільки на лайно, звертайте увагу, наскільки на компромат, бо вас привчили до сенсації, вас привчили попорпатися, понюхати чужі труси, бляха-муха, у вас фетиш, ви хворі на голову люди, вам треба понюхати чужі труси, все, крапка, вас не цікавить, що людина розумна чи дурна, вас не цікавить, чи людина там проукраїнська, антиукраїнська, труси понюхати перше, а потім вже все інше. Так от, коли ви будете, захочеться вам потягнутися і понюхати труси, спитайте себе самі. Оці люди, які пропонують вам нюхати труси, а що вони, окрім трусів, пропонують для суспільства? Яку конкретну програму? Яку конкретну дію? І одразу виключайте з цих дій, коли ви бачите слова. Тобто викидуєте на сміття слова об'єднуватися, закликати, вимагати. Ми повинні заявити. Ми повинні всім українцям показати. Оце все, якщо чуєте, це ніщо, це ні про що, це нуль, зіро, нада, це ніщо. І звертайте увагу, хто є бруд, я теж можу казати якісь не дуже приємні речі про деяких особистостей або навіть ціле угрупування.
Але при цьому я пропоную здорову альтернативу. Альтернативу здорового глузду. Ті, хто льє бруд на мене, будь ласка, загляніть в їх програми, якщо вони існують. Спитайте у них, що ми повинні робити, що ви пропонуєте. І вони вам розкажуть, треба об'єднатися, треба зібратися, треба все перекрити, і треба свої вимоги цій владі. І ми повинні продемонструвати, що ось це ви повинні йти геть. У владі, до речі, досить розумні люди. Недостатньо розумні, як американські політики, наприклад. Ну, там розуму не вистачає на це. Но розумніше за цих, які пропонують вам цю мишню. Вони боржуть, поприкалуються. Вони там, як на крисі або на таракані, вставки будуть робити, кого там першого упакують, да? Кому там першому ребра зламають. Вони регочуть, вони зсикаються, продовжують дербанити бабло. Їхні тьолочки, коханки, ходять там недалеко від Верховної Ради, я пам'ятаю, приїхав, став, чекав там, поки людина вийде. Іде така цаця, там окуляри 5 тисяч доларів. Там сапожки 15 тисяч доларів. Вона так вдягнута, там Майкл Джексон би, ну, плакав від заздрощі. І вона в такий бутічок, там два таких охоронці, все. Туди ж ви не зайдете, розумієте? І вони дербанять, і вони з вас зсікаються. А це оце зборище, Назар Мухачов, у нас є з ним дуже великі розбіжності по багатьом питанням. Ну, Назар став як розумна людина. Як абсолютно розумна людина і сказала, ви що за маячня тут взагалі відбувається? Що це за маячня? Пан Василь Люборець, вас хтось вчив, що перед тим, як зробити якийсь памфлет, видавати його за якусь політичну програму, і розміщати там обличчя людей, того Шишкіна, того Шташбаєва, Заболотнього. Вас хтось вчив, що спочатку нормальні люди, а не тумба-юмба і дітегенерати, питають на це дозволу. Що спочатку люди зв'язуються і питають, а ти можеш, от я хочу таке зробити проєкт, чи можу я розраховувати на твою підтримку, чи можу я розраховувати на твою участь. Чи окей, якщо я розміщу твій портрет як національного авторитета, який підтримує мою ідею? А наша нам? Понатикав там усіх, оголосив, ще коли до цього скандалу з Бубенчиком, оголосив, це програма Бубенчика, ось він президент, а я з булавою. Позакривався там Шишкиними, Ташбаєвими, цим Хмарою, всіми іншими. І маячню годе. Коло довіри, яке не має ніяких важелів, да, там, і одночасно силові органи цьому колу підчиняються. Як це немає тоді важелів? Бля, я намагався, ой, я не можу вже. Я намагався, ну я зробив моє найкраще, щоб зрозуміти цей бред. Як Мухачов дуже чітко зауважив, це бред, це кулібінщина. Пан Люборець, 14 років ви мешкали в Америці. Де вас тут обманували і обдирали як ліпку? Де ви мешкали? На Брайтон-Біч? Де ви там тусувалися? Як у вас англійську мову? Як ви асимілювалися? Як ви виконували закони Америки? Чи ви стали попісять на узбіччі, як ви звикли в Україні? І вам під'їхав поліцейський і вліпив за це 225 доларів штраф? Та ще на суд треба прийти. Ще суддя на тебе подивиться. Оце у вас обдіраловка? Ну то вибачте, 14 років ви там прожили і нічого не навчилися. І зараз ви вважаєте, що ви можете вчити всіх інших. Чому ви можете їх навчити? Тому як булавою цією махати? Що з цією булавою я не розумію? Ні, ну серйозно, що з цією булавою? Ви не вважаєте, що це трошки навічливо? Вас хтось обирав гетьманом України? Хтось оголосив, що третій гетьмана? Чого ви булавою цією мажете? Остап Дроздов, не знаю, познайомитися ближче треба з діяльністю людини. Я його знаю поверхнево, я, на жаль, не було часу дивитися його інтерв'ю. Ну, перше в мене враження, абсолютно інтелігентна, культурна, розумна людина. Це моє перше враження. А далі побачимо.
якщо треба з Остапом Дроздовим, значить буду з Остапом Дроздовим розмовляти. Ну я повторюю, це буде. Я буду викликати ВТР без булави, нічим не махаючи, а користуючись тим, що я знаю краще за всіх цих людей, що таке погано, а що таке порядно. Бо ці рамки розмиті, я вже, ну не те, що вдвічі, я вже не знаю, що мені робити і казати. Я звик до того, що таке воїн, що таке захисник в Сполучених Штатах Америки. Тут я воїн, захисник, одразу даєш йому, я не знаю, там, фуру кредиту довіри. А оказується, що до війни це був алкаш, шукач легких заробітків, пожрати, потрахатися і все. Ну він пішов тепер на війну, він там повоював, або там посидів, у попі чекав, прилетить, не прилетить. А тепер він прийшов назад. Я не кажу за бубенчики, я кажу за генеральний образ. А люди казали, атошники прийдуть, от вони з вами розберуться. Ну і де, і що? А тому що в нього нема загартованої свідомості ніякої. Він нічого не розуміє. Він до цього їм трахався, вибачаю, срав та шукав легкого заробітку. І тут він вже в рангу героя. А ранг героя він потребує якоїсь відповідальності, да? Якоїсь активної громадської позиції. Чомусь Дакота Мейерс, морський піхотинець, який отримав при житті, а це дуже рідко, коли при житті хтось отримує Congressional Medal of Honor, який купу своїх товаришів з-під бою, з-під куль, абсолютно незважаючи на цінність свого життя, витягнув і за це отримав цю нагороду. Чомусь він активний громадянин, чомусь він постійно приймає участь в якихось політичних дебатах, щось роз'яснює, висказує свою позицію. Це захисник. А що це за захисники? Поїхали. Я вибачаюсь, корупція при кому відбувалась в АТО? Контрабанда в АТО при кому відбувалась? При захисниках? Чому ці захисники не взяли свою зброю і не покрошили в капусту? Першу ж суку, яка щось там торгувала сепарами, я не розумію. А я знаю чому? Тому що подвійні стандарти. Тому що до війни жрались, срали, я вибачаюсь, трахалися та футбол дивилися, та ні про що не думали. Ось чому. І зараз знайти кандидата серед чого? Де? Той зашорений, хто подвійні стандарти, того ще, а той просто, ну, ніколи за, навіть за межі своєї країни не виїжджав і абсолютно не має жодної клепки в голові, як воно, ну, в розвинутих суспільствах, як воно робиться. Це ж не одна країна, це ж не дві країни. Це цілий конгломерат країн з різною культурою, абсолютно. Хтось мені починає розказувати, ой, американське все, це в нас повроботяться. Я вибачаюсь, Японія була окупована Америкою, хто забув. А що значить забув? Якщо не читав книжок, то не вчив історію, то що там забув, там ніколи і не знав. Там тупий як бордюр якийсь. Японія була окупована декілька років американською військовою адміністрацією, яка в Японії повністю застосувала американську модель економіки. План Маршала, чули про такий, да? Він стосувався як Західної Європи, так і Японії. Японія втратила свою культуру сьогодні. Поїдьте в Японію, ну не знаю, подивіться блогерів, є блогери з України, які мешкають в Японії. Вони втратили свою ідентичність, вони втратили свою незалежність, вони втратили свою землю. Та розуйте вже очі, да? Досить маячні цієї, яку я почув в цій кімнаті від людини, що Маша Булавою і інші там з усами козацькими. Ви куди людей ведете? Назад в темряву? В середньовіччя чи що? То ви вже в темряві середньовіччя. У вас же айфон? Всраний айфон, у вас це розкіш? Машина всрана, я вибачаюсь, це у вас розкіш? Знаю, будемо міркувати.
голосувати. Я очікую, щоб всі написали пропозиції в цій групі, де, як вона називається, де Юлія Федорова, очільник інформаційної служби Української національної армії. Як та група називається? Конгресмени, щось за правду чи за Україну, щось таке. Знайдіть ці групи, опубліковано три таких, як поста на фоні червоному чи чорному чи не. І там за три варіанти. Перший, нічого не робимо з приводу цих виборів, хоча шкода такий шанс втрачати. Другий, з наших лав, руху, та ті, хто підтримує. І третій, ззовні. Я поки що бачу або ззовні, або перший варіант. Забити на це все, розбудовувати організацію, збирати гроші, послати всіх цих ідіотів нафіг. А ті, хто лізуть в організацію і думають, що вони сраку на двох стільчиках, на поруки когось тут будуть брати, толерувати брехню. А що ж всі так роблять? А що ж так все так відбувається? Нічого цього не буде. Нічого цього не буде. Або міняйте своє життя, або залишайте своє здорове життя. Ну в Русі цього не буде так, як в інших, які розвалили, прийшли ні до чого, або залишилися фальшивим фасадом. Тобто імітують щось там, а до влади доходять. І нічим не відрізняються від тих запеклих ворогів, з якими вони так борються, так багато років. Нічим не відрізняються. Лише деякою лексикою. По вчинкам те ж саме. Цього не буде. І кількість нікого не цікавить. Цікавить якість. Коли буде якість, тоді буде результат. Якості нема, пішов у розвідку. Замість того, щоб займатися розвідкою, сидить і меле, хто там чий проєкт. То нахер нам такі розвідники? Ви собі таємну екзекюту уявляєте? З людей, які будуть сидіти і травені травити. Хто там чий проєкт, хто там що? Спочатку з цим треба впоратися на внутрішній арені. І коли вигортається цей прошарок людей, тоді можна братися за більш серйозну ворога зовнішнього. Ну поки що мертві бджоли не будуть. І знайти кандидата зараз. Як порядний, то дурний. Як не дурний, то не порядний. Чи дурний і непорядний одночасно. А знайти не дурного і порядного. Якась така рідка категорія, як ця рідка група крові. Я вже, ну, такі вже асоціації в мене виникають. Де його знайти? Його або її. Давайте шукати. Ще є час. Ну, я думаю, що за пару тижнів нам треба вже, скажімо так, до кінця листопада нам треба чітко вирішити. Інакше ми будемо стояти на цьому перепутті і організацію не розбудуємо, і тільки свої зусилля марно витратимо. І коли ми визначимося, тоді ми будемо вирішувати фінансові питання. Перше, розібратися з колишнім кандидатом президента, бо хтось там щось вирішив, що ця застава, я так розумію, його особистий якийсь фонд. Людина, яка сказала, що рішення конгресменів для неї обов'язково, має прекрасний шанс продемонструвати, як в нього слова не розходяться з ділом. Бо нам ще, я не знаю, якісь силові засоби використовувати для того, щоб повернути гроші людям. Я тоді взагалі не розумію. І це розрахунок на що? На нашу порядність, що ми до цього не дійдемо? Чи що? Там пані ця Андрієва, чи як її там. Будь ласка, поверніть цей принтер, який в закордонній частині Української повстанської армії за свій кошт, зароблену чесну працю, придбали для другого легіону. Будь ласка, поверніть принтер, щоб потім не розказували ніхто жахів,
як там кому фіш випускають, тому що, ну, ви ж розумієте, що терплячка теж не безпредільна. І Заболотні чи у нас, з вами розбиратися не буде. З вами будемо розбиратися ми, люди, які за кордоном, які можуть свободно і вільно перетинати кордон України, які можуть свободно і вільно кого завгодно там купити, прикупити, змусити мусора дивитися в іншу сторону, зробити все що завгодно. Ви наші можливості просто не усвідомлюєте. Це не ваші галіми можливості, у нас дуже високі можливості. Будь ласка, не доводьте до крайньої точки кипіння цю ситуацію. Поверніть те, що вам не належить. Оце якісь, я не розумію, це якісь великі розбойники чи бандити, там якісь погрози. Якийсь Позняков починає погрожувати, якийсь цей друг Черкас погрожує. Рома Стойка, комбат чесний, такий чесний нев'єбенно, що починає погрожувати, розказувати, хто там труп, хто там жмур. Хлопці, ви що? Ви не знаєте, що таке саме класний захист? Це працювати на упередження. Ви на який шлях стали? Ви що робите? Та я за ваше життя зараз копійчини не дам. Придурки якісь. Це тобі не Мукачево. Ти з Ланьо не впорався. Ти будеш з нами намагатися впоратися? Ти тут без поводаря, вибач мене, пройти і вийти нікуди не зможеш. Поки тобі пальцем не покажу, куди йти. Герої великі. Звикли, да, до мусорської підтримки. А тут її немає і не буде. А до вас достати? Та як два пальці, ви що? Це ж Україна. Сама корумпована країна Європи. Там вже можливості будь-які є. У вас же 100 доларів, це ж шалена сума. А 1000 доларів, це вже справжнє багатство. Язики припніть та думайте, що ви робите. Якщо ви будете погрожувати, то вас просто знешкодять, як загрозу. Ви що? Не подобається людина? Кажіть. Не поважаєте людину? Кажіть. Ну кажіть за що? Конкретні факти. Отак роблять нормальні люди. Ну невеликий мачо із себе корчить, якийсь там воїнів великих, починають погрожувати. Там тому погрожують, мені погрожують. Ви що? Ви звикли, що на прорізну ви мене привезете і 5 в балаклавах вискочить, а я вже закований, я навіть спротиву не можу оказати. Ви до цього звикли, то ну це погана звичка. Я можу бути і не закований. І в руках в мене може бути не окуляри там чи сигарети, а 45-й калібр. І я знаю, як їм користуватися краще за вас. Краще, хоч ви там бігали по лісам. Це капець якийсь. Ці люди, я не знаю, що вони думають. Іван Бубенчик, ти про що думаєш? Що з заставою ти збираєшся робити? Ти збираєшся отак от тягнути, да, як якийсь там Ляшко чи Порошенко, вдавати вигляд, що це, тебе це не стосується, що ти нев'єбенний захисник українського народу, блядь. Який ти захисник нафіг? Ти з цих з хати вийти. Я тобі в очі це кажу зараз цього етеру. Ти з ця вийти з хати, ти з ця поїхати в Київ. Що ти там розказуєш про вулицю? Що ти там розказуєш? 14 років, якби ти був у Львові, я б тобі показав, мене вулиця навчила. Чому тебе вулиця навчила? Ти ножа хоч раз вставляв комусь в морду? Я вставляв. Так, піди знайди кому. Ти мені про вулицю будеш розказувати? Чи ти про западло мені будеш розказувати? Так я по блатним законам жив, а ти ніхто, ти мужик. Ти б на зоні був, ти б пахав поперед власного цього хрюкання. Ти бачиш, западлісти ми які, ми блатні. Ми вже блатні політичного світу стали. Попустіться! Що ви там собі напридумували? Ви напридумували собі якийсь дурнів, якийсь інтелігентів може, якісь там дальнобійники з Америки, які там без фонаря нічого не знають, нічого не розуміють. Та ми всю цю школу пройшли, шановний. Я в 90-х роках все це пройшов. Коли ти бігав, людям втикав якісь там, не знаю, акції на якусь російську компанію. Я питання вирішував. Те, що ти мені про вулицю розказуєш. Ви що думаєте? Тут хтось з цих білоручих з манікюром на руках
треба, візьмемо сокиру в руки, будь-хто. Щоб бути командиром легіону, треба бути здатним взяти сокиру в руки та розрубати голову ворога. Ви що думаєте? Ви що думаєте? Білошвейки якісь зібралися чи що? Кому ви погрожуєте? Ти бачиш, що вони загрожують? Вдавитися готові і йдуть вже на такі заяви. Ну, собі вирок якийсь підписуєте, чи що? Ви що думаєте, з вами хтось банькатися буде? Чи ви що, не розумієте, що таке престиж організації? Престиж лідерства? Не розумієте, да? Що якщо ви будете, вибачте, на голову класти, і ці лідери або ця організація нічого з цього приводу робити не буде, то хто буде цю організацію поважати? Хто буде прислухатися до слів лідерів? Ви що, не розумієте, куди, в яку саме зону це сектор газу ви вже пішли? Одягніться, поверніть людям гроші, бо буде, я це вам обіцяю, по справедливості. Ти ж на вулиці виріс, да? Ти знаєш, як справедливість, ну, як вона виглядає? Бо ти ходив і про мене гавно розказував, а я про тебе гавно не розказував. Тому буде по справедливості. Одягніться, поверніть гроші людям, ви що? Ну, нам погоду це не зробить. Ну, не буде так, що ви у людей взяли гроші і їм не віддасте. Не буде так, що ви людей взяли гроші і їм їх не віддасте. Ви можете сказати, я там Ташбаєва ненавиджу, я цей рух вважаю сектою, ці всі, вони уроди, вони погрожують, вони там киші випускають комусь у Франції, вони там те роблять, все що завгодно кажіть, це ваше право. Но гроші ви повернете. Якщо ви їх не повернете, вам відрубають пальці на руках. Сокирою, яка не є холодною зброєю, згідно Кримінального кодексу України. Це я вам обіцяю, це не погроза, це обіцянка. Якщо гроші не будуть повернути, усі, хто чіпав ці гроші, брав свої руки, будуть відрубані пальці. Йдіть в прокуратуру українську і жалійтеся. Я подивлюся, як воно тебе захистять. Строк я ще не називаю. Нехай фінансовий комітет вирішує, який буде крайній строк. Після цього відкриємо сезон полювання, якщо не доходить. Ви що думаєте, вам тут що, зібралися ці мальчики з рогаткою, чи що? Чи стріляти хтось тут не вміє? Чи ножем користуватися? Чи кордон пересікти? Якщо треба, то і непомітно навіть для силових органів України. Ви що? Ми це все відпрацювали ще в 90-х роках. І цей рівень підняли ще вище люди, які працювали на уряди інших країн. І я не маю на увазі Росію. Я маю на увазі нормальні розвинуті країни, такі як США, Німеччина там та Великобританія. І ви будете кугути репані щось там розказувати, хто там жмур, кого ви завалите. Поплутали, це не Мукачев. Тут буде зовсім по-іншому. Бо я бачу вже, куди це йде. Полялякують всі, да? Та забудуть. Мрут виліємо на Ташбаєва, щоб люди почали сумніватися. Ой, ну там, типа, ми не такі вже винуваті тут цією Ташкевичем, Ромою, да, Юрою, Іваном. Ми не такі вже винуваті, бо там і Ташбаєв якийсь не такий. Та ні, такого не буде. Такого не буде. І пані Ташкевич, яка розказує людині, яка вимагає свої гроші, зароблені тяжкою працею заробітчанина в Європі, де вони, вибачте мене, обрізки з ковбаси їдять, щоб зекономити кожну копійку. І вона їй розказує, що причепи свої квитанції до транспаранту і ходи махай. Пані Ташкевич, ну, я вам обіцяю, що вами чоловіки займатися не будуть. Я вам віддам більш жорстоким особистостям, якими є жінки. Що вони з вас роблять? Я боюся навіть думати про це. Ти бачиш, як ми влаштувалися? Ви думаєте, ви тефлонові будете, да? Як всі українські політики або шахраї. Ви думаєте, що бруд до вас не прилипне. Та ні, ви не на ту організацію напали і не на ту людину. Не на ту людину. Якщо ви так думаєте.
Бо коли ще був період залишки в якоїсь кредита довіри до вас, коли був період і думали, що ну так, вони да, нечесні люди, але вони хоча б ну вже на гарячому, вже все, допокаються якось, якось вийдуть чесні з цієї ситуації. Я бачу, що до цього нічого не доходить. Що на що там придбали тактичні перчаточки? Рома, що ти там? Муху десь закопав? Гранатомета десь закопав? Що ти там? Сергія Бодрова надивився, брат 2, що ти тут в Америку приїдеш, будеш мене жмура з мене робити? То приїжджай! Приїжджай! Я подивлюсь, як тебе це получиться. Цей друг Черкас там рихля. Ти 200 метрів пробіжиш, там падеш, тобі інфаркт буде. Ти будеш мені погрожувати? Позняков? Криса неблагодарна. Захищали його від СБУшників і все. Позняков, в тебе розум, як у 5-річного хлопчика. Що ти, якої шкоди ти можеш зробити? Ти підеш з гранатою на мене, і ти сам себе на неї підорвеш, бо ти не розумієш, як це кільце там висмикувати. Ти тупий. Тобі СБУшник сказав два слова, і ти вийшов за порог своєї квартири і порушив умови перебування під домашнім арестом. Тебе як дебіла розвели, отак, 2 секунди. Ти думаєш, я з тобою не впораюсь, придурок? Ти кому погрожуєш? Якісь дебіли. Це твоє щастя, що тебе не вважають серйозною загрозою. Тільки тебе будуть вважати серйозною загрозою, як Ромочку Стойку нашого, комбата чесного, то підуть на упередження. Ти й до гранати не дійдеш. Рома, а що з тобою сталося? Що там було в Макачево? Тепер розкажи. Бо я так сраку за тебе рвав. Я так доказував всім, які ви класні хлопці. Що ви пішли проти системи, що ви пішли проти корупціонера, що ви не на словах, а на справі почали шмаляти по тім мусорам. Закликав, щоб вам допомагали, закликав, щоб вас люди переховували. Комбат чесний. Слова вдячності не було, а мені не треба, я не за вдячність це робив. Ну прийшов час, пройшли роки. І бойфренд. Тобто громадський чоловік, чи як це у вас називається? Пані Тетяни Дашкевич, чорноротої змії, яка, я не знаю, таку людину, що знайти треба. Її чоловік комбат чесний. І комбат чесний мені пише і погрожує за те, що чого? Що я з тебе перчаточки тактичні знімати зібрався? Кориця розбив якесь маленьке. Що я зробив, що ти мені погрожуєш? Чи пані Дашкевич за себе заступитися не може? Її ж ніхто не чіпає. Моє слово проти її слово, це що, нечесно чи що таке? А що ти мені розказуєш про СБУ, розкажи? Що я працюю із банківської, отримую накази. Де я з банківської отримую накази? Ти можеш, як пацан за базар свій, відповісти? Ти можеш мені надіслати, ну хоча б, я не знаю, запис телефонної розмови моєї з представником адміністрації президента України. Той самий адміністрація, яка замовила мене вбити, вивезти в ліс в 15-му році. Тебе нема такого? А чого ти пиздиш? Чи ти, блядь, ну цей, підар? В поганому сенсі слова. Чого ти помілом машеш? В тебе нема доказів? В тебе нема фактів? Тобто за якими законами ти живеш? Бо навіть закони кримінального світу таке не дозволяють. Ти що ти помилом цим мажеш? Що ти пишеш? І я, і ти знаємо, що ти працюєш на СБУ. Ти що? Подорваний там якийсь чи що? Яке СБУ? Нащо мені твоє СБУ? Я 35 тисяч доларів проходить через 3 тижні через мої руки. Мені твоє СБУ треба? Там не грошей таких нема. Я щось не зрозумів. Рома, що за діла? Мовчав роками. Роками мовчав, коли я називав тебе героєм і твоїх хлопців. А зараз ти втягнув з Юрою Бобенчиком тактичні перчаточки за народний кошт, да? Формочку, там, ТСЕ, ви вже такі, ви що там, спецназ якийсь там конкретний, да? По захисту самого головного захисника народу України чи що? Після цього мене називають самозванцем? Після цього конгресменів називають самозванцем? Та ви що, хлопці?
Юра, розкажи про Мукачево, що там було насправді тепер. Тепер мені вже цікаво стало. Чого ти поїхав до представника місцевого депутата, корупціонера, який стоїть на контрабандних потоках? Чого ти туди поїхав? Чого ти там з ними розбирався? Скажи мені. Яка тобі, патріоту і захиснику України, справа до цього покидька? Я не розумію. В той момент, коли на сході йде війна. Ото розкажи, що там насправді відбулося? Мені вже стало цікаво, бо я бачу на твою реакцію, коли хтось заніс сакиру на маленьке куриці, яке ви там у Львові влаштували собі. Слухай, і ходять і себе виправдовують. Ну та ж Баєв агент, це зрозуміло. Якщо на Кремля, то Госдепа мінімум. Ну агент, бо ну немає таких людей, що самі самостійно до цього дійдуть. Титарук колись правильно казав, та ж Баєв не може таке писати. Це за нього хтось пише. Це неможливо, щоб людина таке писала. Тож Баєв подивився на це, думає, ну мать вашу, я буду тоді казати. Якщо ви не вірите, що я це пишу, тоді буду казати. Я ж думаю, ви вже тут не скажете, що це фотошоп якийсь чи ці комбінірована зйомка. Отакі герої. Отакий кандидат. Отаке лайно. І в цьому лайні нам треба обрати людину, яка, якщо вона отримає найвищі повноваження в країні, вона нас не кине і не скаже. Дякую вам за те, що ви мене на цей грейдер витягнули. А тепер до побачення. Бо в мене є сім'я, в мене є друзі, в мене є комплекси стереотипи. Я буду зараз розбудовувати знову новий комунізм. І за вашими спинами домовлятися з Кремлем. Бо без Кремля ж не можна. Бо так же не буває. Це Фінляндія могла маленько послати Кремль куди подалі, а ми ні. Ми в 10 разів могутніші, але ми не можемо. Бо ну так же не робиться. Конгреси ж просто так не скликаються, так? Пан Кашулінський. Це ж просто так. Це не може бути такого, щоб люди, прості люди, люди праці зі своєю ініціативою під час довгих і нудних етерів дійшли до такої думки і з кабіни траку організували конгрес. Да? Просто вивчаючи історію, до речі, української національно-визвольної боротьби. І вивчаючи оцінку цієї історії від інших націй та народів. Це ж неможливо. Це ж треба, щоб були гроші партії, да? Або якогось олігарха. А гроші олігарха та гроші партії ти між ними, по-моєму, немає ніякої різниці. От тоді щось можна організувати, да? Коли Конгрес таких людей обирає єдинонародного кандидата, то обов'язково треба зробити штаб. Викласти 50 тисяч доларів і зробити штаб. Там повинні сидіти всі високі професіонали і все це робити. Ні, друзі. Ламати – це ваше а в Гієві конюшні. О, я читаю, що кожне речення з бумажки. Це жарт такий від пані Світлани. Ламати ваші в Гієві конюшні ми будемо аматорськими нашими засобами. Не буде у нас високопрофесійних політтехнологів, яким треба зарплату заплатити, да, там, за компанію Порошенка нам 50 тисяч доларів, так? Закладно. Нас такого немає, такого не буде. І ми, аматори, зламаємо всю цю гавно, це, що ви побудували роками своїм боягузтвом, своєю жадобою, своєю заздрістю, своєю тупістю, своїми лінощами, бо ви лінуєтеся сісти та вивчити матеріал. Вам ліньки, ви ці дирки в своїх мізках дежурними цими черговими сентенціями закриваєте. А групі людей у Львові, які вирішили, що достатньо участі в АТО для того, щоб
мати індульгенцію від цих поганих вчинків. Я рекомендую дуже добре задуматися. Бо пальці буде відрубано. У мене пальці все будуть цілі. Ще раз повторю, пальці буде відрубано. У мене пальці будуть цілі. Розумієте? Зрозумієте. Я бачу, багато людей просто не можуть зрозуміти слово або ідею. Багато людей на тому низькому рівні дикуна, які розуміють мову сили. До таких людей відноситься як поліцейські чини та корупціонери, так і деякі з тих, хто вважає себе невгібенним патріотом або захисником українського народу. Буде мова сили, вона буде обов'язково. Прокуратура не допоможе українська. А до американської ви ніколи не дійде такого. Американська прокуратура має юрисдикцію на території Америки. Якщо на території Америки людина щось наробила, то чого не зробить? Якщо ви думаєте, що зібралися дурні, які не розуміються в цих моментах, то ви дуже сильно помиляєтеся. Отак от Семенихин, бачиш, і ніяке ЦРУ і ФБР до мене ще не прийшло з питанням. Да, Артем? Бо ти звик, що СБУ приходить з питаннями. А тут не так, тут інша планета. Тому вони і живуть якось по-іншому, да? І Рустам такий погрожує, да? Фізично якісь каже речі чи ще щось. А ви як думаєте, крадунам, тим, хто злодії є, тим, хто є злочинці, і система легальна, юридична не працює проти них, ви думаєте, людина не має права погрожувати? Або скликати якийсь суд? Або щоб цей суд щось вирішував? Ви дуже сильно помиляєтесь. Ви звикли, да, до товариша Сталіна, товариша Бєрі, що вони будуть вирішувати, да? Або товариш Порошенко. Ні. Буде по-іншому. Дуже сильно розочаруєтеся ті, хто думає, що ой, він там в Америці сидить, ой, він там оце тільки ляпає, а сам ні на що не здатний. Мої друзі з 90-х років, вони нічого не розказують і мовчать, бо вони знають, на що я здатний. А вони в Етериці теж дивляться. Вони все пам'ятають. Добре, друзі, в кого є якісь питання? Пишіть, будь ласка, лаконічно, щоб було не більше двох строк. Я спробую на них відповісти, як я зв'язок. У нас є в телефоні. Ви розумієте просто мій емоційний стан. Перше, нема з кого вибирати. Це, ну, капець якийсь повний. 40 мільйонів, ну 35 мільйонів, ну не знаю, 17. Мільйонів на 17 рік, 17,9 мільйонів працездатного населення України. І ми не можемо вибрати. Я в шоці. До чого буду вели? Треба шукати людину. Спробуйте Роман Безсмертний. Пане Микола, я вже про Романа Безсмертного, який виправдовує Кучму, вже сказав. Чуєте, чи що? Дуже багато розумних вийшло. Так є. Дуже багато розумних людей взагалі не приймає участь ніяких процесів, тому що вони не вистачає розуму, розуміти, що це ні до чого не призведе. Тому вони повністю сфокусовані на своїх власних справах. Більше нічого зробити з цим не можна. Поки ми не розбудуємо щось таке, що покаже людям, що є така організація, є такий кодекс честі, що є справжня нульова толерантність до брехні, особливо в своїх лавах, що є алгоритм дій, і покроково він виповнюється, тоді дуже багато розумних, справжніх професіоналів, справжніх розумних людей долучаться. Бо поки що ми не вийшли на цей рівень. Михальчишин Юрій, я не знаю, хто це такий. Марія Берлінська по возрасту. Це та, що
квадрокоптерами на фронті була зайнята. Я не знаю, вона громадянин України чи вона з іншої якоїсь країни. Якщо дуже молоді, то, на жаль, да, це ідіотське законодавство, все це забороняє. Бо я думав також про Єгор Соболєв, Дмитро Гнав, Чумак. Рустам, в тебе відношення до Тимошенко не змінилося, я твій прихильник, її теж. Пан Борис Верченко, я вам пояснюю. Юлія Володимирівна Тимошенко була жінкою українського магната, олігарха, там, багатія, як законно це називає. Потім взяла справу в свої руки. Юлія Тимошенко займалася тим, за що в нормальній країні саджають в тюрму. Вона, використовуючи дірки в українському законодавстві, власні якісь стосунки, я впевнений в тому, що також і підкуп, вона отримала монопольне право перепродавати дешевий російський газ всій країні під назвою України. На цій схемі вона стала мультимільйонером, якщо ви цього не розумієте. Гроші вона тримає на Заході. За ці гроші утримується її кишенькова партія під назвою «Батьківщина», яка за низьких моральних стандартів, подвійних стандартів кулуарщини та брехні була інкубатором для багатьох брудних українських політиків, які вийшли з цієї партії, зрадили свою кочку, якщо можна так назвати, нехай пані Юлія на мене не ображається, яка їх висиджувала терпляче, да, і виховувала. Но виховувала вона в тому же дусі, в якому вона збагатіла. І ви розглядаєте це як кандидатуру. За що? За жалібні красиві слова? Та Майкла Щура подивіться з Канади, де він показує просто, як вона читає з бумажки і бреше, я вибачаюсь. Де там вказано до такого року, вона каже зовсім інший рік. Де вона спотворює факти для того, щоб згустити ці фарби, щоб доказати, що ще гірше, ніж є насправді. І може вона це робить, ви скажете, для якоїсь світлої цілі, щоб цих погнати, оцих олігархів і все. Та не можна брехню використовувати для світлих цілей. Я скільки раз вам це кажу. Чому ви мене не чуєте і не розумієте? Не можна. Бо зараз ви брехню використовуєте для світлих цілей, як це робили більшовики, щоб зробити жінок однаковою з чоловіками по праці, щоб дитячий труд заборонити, щоб вести 8-годинний робочий день, якщо ви не знаєте, більшовики. Саме більшовики це зробили. Но за те, що вони використовували брехню, вони далі в брехні не зупинилися. І до чого це призвело? Ось вам що... Про що я кажу? Як ви можете розглядати одного з архітекторів і учасників активних розбудови корупції в Україні сьогодні як патріота? Позиція безхребетна під час засідання по Криму була видна. Не провокувати, танкам з ангарів не виїжджати, не стріляти у відповідь. Та вибачте, ти хто така? Військовий устав для чого? Для чого військовий устав? Стой, хто йде, стой стріляти буде. І далі що йде? Нічого не виконали. Мішель, забудьте про того Мішелі з болонкою короля. Людовік 18, чи хто? Мішель хай буде на сторінках ця «Світська життя», чи як? Своєю жінкою, своєю дитиною, цим своїм страшенним цим французьким акцентом, я взагалі не можу зробити. Свою програму, яку я вже почитав її там ескізи. Що йому скажуть, то він туди втюхає, аби його обрав. Йому скажуть, то пиши соціалістичну програму. Зате за тебе проголосує більше, то він туди і напише. Ні, це не та людина, яка прийде до влади і оголосить, що ніяка Верховна Рада не збирається, а проводиться всеукраїнський референдум. Соболєв – цікава кандидатура. Соболєв від мене отримав повністю технічні всі
як зробити НАБУ, а щось з того вийшло, ви побачили самі. Бо взяли не все, що я сказав, і як я сказав зробити, а взяли лише емблемку. Три пункти, які взяли. Так що... Я пояснюю, що матеріал людський дуже слабкий. Слабкий, зашорений, затурканий. В забобонах якийсь. Самі собі каміння на дорогу кидають. Кажуть, ой, ми це не зробимо, бо треба там щось в Конституції переробляти. Якимсь чином вже прийняли. Пройшло там 4 роки, да? Так, будь ласка, розмовляйте з людьми, намагайтеся зустрічатися. Дмитро гнав. Добре. Іван Загруй. Ви ще раз напишете капсом, я вас просто заблокую. Будь ласка, мені не подобається ваша неповага на мою адресу, яку ви демонструєте в своїх коментах по всім гілкам, де завгодно. Ви демонструєте до мене явну неповагу. Я це терплю, але моя американська толерантність ще теж закінчується. Напишіть капсом, до мене особисто не звертайтеся, не вказуйте мені, яким голосом мені що казати. Як мені що робити? Будь ласка, ще один прояв неповаги. Я вас заблокую, і ви не будете більше з цього приводу напружуватися. І ви будете вільно робити все, що завгодно. Ну, на моїх сторінках. Парасюк. З Парасюком треба розмовляти. Не знаю, щось за тих останній час. Володю поважаю. З Володією спілкувався і не один раз. Ну, коли він почав на інтерв'ю, не пам'ятаю якому каналу, розказувати, як він буде реформувати МВС, що він насамперед кадрове призначення бачить як засіб, щоб поремонтувати цю проблему в Україні, я побачив, що в ньому він не розуміє, і бачення в нього немає, як це треба. Він не розуміє, що треба для початку, що змінити українців треба запровадити нову систему освіти. Щоб змінити поліцейських України, треба запровадити нові поліцейські академії і повністю, як ножицями, відрізати будь-який вплив старого радянського мусорського керівництва. Це дві умови, які потрібно зробити. Що сталося у результаті так званої поліцейської реформи в Україні? Керівництво старе Совковське ніхто не відрізав, всі ці Тарасюки, вся ця гамняна, ця гвардія мусорська, вонюча, вбивці, садисти всі залишилися. І системи нової системи освіти поліцейських рекрутів теж не було запроваджено. Те, що американці поїхали, один мій знайомий з Police Department, з розвідки поліцейської, теж їздив, все мені розказав, в Харкові він був, Іращенко там навколо нього бігав, хрюкало поросятко, все він мені розказував, що вони вчили, як вони вчили, і він каже, за такий строк людей чомусь навчити ми просто не здатні, ми їх хоча б ознайомили з тим, як це взагалі, що це таке, а навчились вони ні, він каже, ми навіть, ну, це не можна ані перевірити, ані затвердити, нічого не зрозуміло. Ну, американська держава заплатила за нашу, якби, цю поїздку. Ми поїхали, це зробили. Отак сказав американський уряд. І все. І на цьому все закінчилося. І люди, які пішли служити, захищати, куди вони потрапили? До начальничків, підарасів радянських, які били, катували власне населення десятиріччями. Ви знаєте, як розкривається типове вбивство в Україні? Заарештовують більше 200 людей і забивають їх м'ясом. І тоді вони розказують все, що знають, і все, що не знають. Саме отак розслідується будь-які кримінальні злочини в Україні. Все, всі, хто сидів, це знають. Ну всі, хто сидів і пройшов через цю мясорубку, що вони роблять? Те ж саме, як роблять атошники. Додому приїхали або звільнення отримали, язичок за зуби сховали і розмовляють про все, що завгодно. Тільки атошники чомусь не розмовляють про те, як контрабанда прямо перед їх носом проходила, а колишні ув'язнені не розмовляють про
те, як на розтяжку їх мусора в коридори ставили, як бокс їх забивали, як на них Національна гвардія відпрацьовує, як когось забити там, якогось активіста, щоб він вже більш ніколи не видужив. Розумієте? От і все. Так що, відносно Володі Парасюка, міністром внутрішніх справ, не знаю. Якщо не скурвиться, то вряд ли чого поб'ється все. Багато називають прізвищ, якийсь, я не знаю. Кармазіна, будь ласка, не називайте. Іван Малько має зараз величезний кредит довіри. Но Іван Малько, на мою думку, повинен трошки підтягнутися у сенсі результативності. Чому? Тому що Іван і група людей, які з ним, теж мають, на мою думку, деякі стереотипи. Один з цих стереотипів треба всім об'єднуватися, треба всім разом. Ні, Іван, не треба всім об'єднуватися, і не треба всім разом. Тому що людина, яка не краде, не повинна об'єднуватися з людиною, яка краде. Це по-перше. По-друге, повинна бути якість членів організації, а не кількість. Це продемонстрував цар Леонид, Саакашвілі про це мріяв. 300 спартанців. Чому 300 спартанців зробили те, що вони зробили? Тому що це була якість, а не кількість. І купа прикладів, коли якість брала перемогу над кількістю. Тому саме на якості треба зосереджувати свою увагу. Тому організація розбудовується саме за цими принципами. У нас достатньо вольності. Але у нас разом з цим є дисципліна і досить сувора в деяких випадках. Саме в тих випадках, де ми бачимо, що саме там цей човен може протекти, саме там, де в організацію влізеться ракова опухоль і метастази підуть по всьому організму організації, саме там вона саме сурова дисципліна. А там, де такої загрози нема, а навпаки, треба людей навіть навчити елементарним принципом. Якщо ти пропонуєш якусь ініціативу, ти повинен бути готовий її очолити і за неї звітуватися. Це одразу відрізає цілу групу розумників. І ті тільки вміють розумничити. Бо в них одна мета – доказати, які вони розумні. В них працює інстинкт, який їм прищепили з дитинства, доказати, що ти своїми розмовами там, про сім'ї, доказати, що ти краще сусід. І вони з цим інстинктом приходять в нашу організацію і починають всіх вчити, як правильно треба проводити конгреси, як правильно треба обирати єдиного народного кандидата, як правильно треба проводити слухання комісії. Ці люди лікуються дуже швидко. Їм треба пропонувати очолити їх власну ініціативу і готуватися до звітності по тому, як вона прогресує. Вони одразу туди зникають, вони одразу щось забувають, одразу зникають радари. От і все, до цього все залежить. Тому, Іван, я розбудовую те, що я розбудовую. Я побачив болото, з цього болота треба на цьому болоті поставити сухий човен і з цього болота витягувати людей, щоб вони могли омиватися від цієї багна, перевдягатися в суху одежу і на цьому човні допомагати рятувати інших людей. Такий от Нашбаївський ковчег, да? А іншого засобу я не бачу. А об'єднуватися натовп і натовпом ми щось зробимо, натовп полубожевільних, диких на вигласів нічого не зробить. Він тільки створить двіжняк, там ріки крові. Хтось злякається, хтось там за кордон, хтось там ще щось. Хтось там на цій хвилі вийде в якісь відомі особи, да? Там, такого до Майдану не знали, тепер він відомий став. А принципово нічого ж не зміниться.
саме головне, що принципово нічого не зміниться, бо люди не розуміють, в чому помилка. Люди не розуміють, в чому закладена ця помилка. Розумієте, як конструктивно роблять якусь деталь, якусь щійку роблять дуже занадто тоненьку. То це конструктивно закладено те, що ця деталь у самий потрібний момент зламається. І за цього зупиниться машина. Або буде відказ потік. Це конструктивно воно закладено. І цього закладено дуже багато в країні. Скільки людей зі мною сперечалося з приводу Конституції? Люди, та не озброєним оком, подивіться. 5 років в Верховній Раді, це що таке? Та давайте вже пожиттєве тоді зробимо. Ну що розмінюватися? На що ці 5 років, да? Щоб позаігрувати перед Заходом, да? Начебто у нас демократія. Та давайте вже пожиттєве, хай там сидять і дербанять. Ну, бо за 5 років стільки можна дербанити, що вибачте мене. Чого це прописано? Прописано. Баковим забили, що це найкраща конституція у світі. Забили. Я приїхав в 15-му році, стільки людей мені розказано, що це одна з найкращих конституцій у світі. Це там всі спеціалісти визнали. Які спеціалісти? Яким грошей дали, щоб вони опублікувалися в вишенькових засобах масової інформації України? Ні, ну серйозно. Назар Мухачов, наша перша зустріч, ти пам'ятаєш, да? Скільки ми з тобою сперечалися за Конституцію? Скільки ти казав, яка вона класна, просто її треба виконувати. А я тобі доказував, і зараз я допоміняв свої думки. Там класно прописана корупція. Якщо її виконувати, то буде корупція. Скільки мене вистачить з такими нервами? Лесь Дані. Не знаю, треба вибачити. Бачив я чув. Карчук. Ну, від Карчука я чув тут досить мало. Я більше чув те, що хтось розказує про Карчука. Але для мене це не є об'єктивною якоюсь інформацією. З Карчуком треба порозмовляти. Я повторюю. Що пропоную я? Я пропоную це не для того, щоб самопіаритися, там якась відомість. Мені це все до спини. Я знаю, що якщо я щось зроблю путнє, то буде відомість. Або зроблю щось дуже дурне, то теж буде відомість. Це відомість не є показником того, що ти чогось добився в житті. Розумієте? Кім Кардашян, побачили голос раку в секс-відео і стала людина знаменитою. Я пропоную, що людей, які погоджуються на таке інтерв'ю публічне, тобто їм треба долучитися до мене в друзі. Нам треба спочатку там лічки списатися, домовитися про проведення такого терміну. Я, виходить, буду виступати в ролі екзаменатора. Ну, зразу з'явиться купа людей, які будуть казати, ой, цей Ташбай, корону не знаю, куди попісити, це таке. Ні, я екзаменатором буду тому, що я, вибачте, податки тут 23 роки платив, в успішному соціальному експерименті під назвою демократія. Я трошки знаю, як повинна дорога виглядати, як медичне обслуговування повинно виглядати, да? Як школа і вчителя повинні виглядати, а не ото, що у вас там твориться. Розумієте? І треба, я думаю, з цими людьми контакти. Спочатку в лічку, додаються в друзі. І з мобільного девайсу, якщо треба, щоб хтось повинен допомогти, хтось з оточення цих людей, може, у людини нема там Фейсбуку, цього мобільного телефону чи ще чогось. І домовлятися, і проводити такі відкриті етери у вигляді. Я не знаю, як це назвати. Екзамену на зрілість, щоб бути кандидатом в президенти. Бо я вам обіцяю, що я такі питання задам, які журналісти українські не здатні задати. Просто в тому, що в них вони навіть нічого не розуміють. Хоча не багато розумних людей і розвинути мову. Коли йде мова про державотворення, на жаль, Україна може похвалитися лише своїми некваліфікованими людьми. Що я думаю, що якось так.
легкий вихід для насильника і вбивці, а якась робота в уранових цих рудниках, та ще з правильним персоналом, який буде за цим наглядати. Я думаю, що це набагато більш справедливо розплати. Тому що я не є тою людиною, яка каже, от смертна кара і все. На якомусь етапі історичного, якби революційного руху, це є додаткова зброя. Це є додаткова зброя для того, щоб не карати ще більше людей, щоб вони бачили, що може бути, і робили правильні висновки за життя. Виховальна, як це може комусь звучить, там, цинічно чи ще якось. Ну так воно і є. Це може бути виховальною, саме справжньою зброєю. Коли я доробло знаю, що прийдуть хлопці з таємної екзек'юти, і вранці він буде вже висіти на смереці, дуже добре. В них мізки почнуть працювати більше напрямку. З НАПом треба розмовляти. Що з приводу Миколи Лазаровича, професор економіки, військовий, що написав книгу про війну з чим? Про війну України з Росією. Нічого, я не знаю цю людину. Я повинен почути цю людину, що він каже. Я з повагою, але з жалем відношусь до людей, яких життя пройшло в Радянському Союзі, які все ж таки пройшли через радянську систему освіти, і їх таланти навіть природні були витрачені на таке суспільство, як радянське, а потім пострадянське українське. Тому що пострадянське українське продемонструвало свою неспроможність відповідати високим сучасним критеріям та рівням. А радянське було суспільство досить хибною політикою. Тому всі ці люди з усією пошаною до їх розмови і праці, з пошаною до їх там найкращих намірів. Багато з них просто не кваліфіковані, тому що вони оперують, навіть не звертаючи увагу там, на весь їх розум і все, вони оперують датабазою, яка є радянською, пострадянською. Подивіться, які були результативні більшовики. Більшовики вивчали дуже багато, дуже багато. Я б сказав, в них 80% того, що вони вивчали, було не пов'язано з Росією або Російською імперією. 80% того, що вони вивчали, джерелами було іноземний досвід та методи. Тоді вони змогли це запровадити. А люди, які повністю фокусуються на тому, що нам залишив Радянський Союз, це тільки марнування часу, що не знаю, треба спілкуватися. Олесь Даній, знову кажу, я мало знаю за людей, треба спілкуватися. Лановий сміливо вийшов підтримати Саакашвілі свій час. Там також були сміливі дуже люди, як Юлія Тимошенко і навіть така смілива людина, якої, щоб переді мною вибачитися, зайняло 3 роки ціле, як Валентина Левайченко. Вони теж виходили підтримувати Саакашвілі. Це, ви зараз кажете, псевдологіку, це автоматично не робить цих людей на кращими кандидатами президента чи ще щось. Це лише маленький епізод, а цих епізодів треба скласти дуже багато, щоб була розуміння, з якою людиною ми маємо справу. Дійсно багато і круг кандидатур, але круг звужується, ну, не знаю. Замініть в даному випадку достойний кандидат. Пане Ігорю, я з вами не погоджуюсь. Семенихін він став просто відомим в одночасі, коли він пішки пішов в Київ. Він став відомим. Я вже вам сказав, що стати відомою людиною, це не означає, це не обов'язково знака того, що людина чогось добилася. Він просто став відомим. Потім, коли Семенихін, якби всіх-всіх акціях приймав участь, він доказав, продемонстрував, нехай не доказав, продемонстрував свою неспроможність на елементарні організаційні заходи. Коли у вас є, вибачте мене, справка з печаткою, що вам дозволено ставити намети, хоча я цю тему дуже добре знаю,
такої справки фактично отримати неможливо. Колись я намагався її отримати, і нас ходили по колу в Києві по трьом інстанціям. Ми витратили 2 дні на це з лісу цієї шапошник. Вона зі мною їздила. Пам'ятаєте, така була дівчина, яка була в АТО, і Порошенко брав з собою її Францію. Вона там поруч сиділа, вона інвалід. І Порошенко та Кличко використовували для піару. Цією самою Лізою, вона підтвердить мої слова, ми об'їздили всі інстанції, вони всі пальцем вказували на наступну. І отак ми, це був трикутник. Ми по трикутнику їхали, гроші свої на таксі витрачали, і в кожній інстанції нам сказали, ми вам дамо таку справку, якщо ви нам принесете справку звідтіля. Ми їхали туди, ті казали, а ми вам дамо цю справку, якщо ви звідтіля. І коли ми круг цей замикали, то ця інстанція казала, що ми вам дамо справку, коли довідку цю чи що, дозвіл, коли ви звідтіля. Круг замкнувся. Це постмайданна влада, 15-й рік, місто Київ. Ну, навіть якщо припустити, що у Сімінихіна і у того хлопця, якого, пам'ятаєте, потім перепустив, якого побили в автозаку, він там вийшов якийсь етер, не знаю, яким чином в нього телефон в руках опинився, чи просто конвоїру йому дозволили це зробити, чи як. Він його послав. В той час, коли акція розгорнулася і в активній фазі, він його послав кудись, по-перше, за периметр акції, де ця людина просто, ну, беззахисна. Чорт зна куди, за 18 кілометрів, там, чи 20 кілометрів, щоб він в якійсь машині поїхав і забрав цю справу. Та ви мене вибачите. Це те ж саме рівень, що Василь Люберець, який каже, що я поставлю намети, його питають, ну добре, де намети, що? Так ви ж мені дасте. Розумієте? Президентство, таку людину. Скільки я людині казав, без собі нічого не зробиш. Ні-ні-ні, от ми об'єднаємося, ми вийдемо. Ну що він буде? Об'єднуватися проти Путіна таким же чином? Остана людина президента. Стане людина президента. От я вам пояснюю, що повинно відбутися. Президента повинна прийти людина, яка, по-перше, прекрасно зрозуміла алгоритм дій, який пропоную, наприклад, я. Я їх пропоную, тому що я витратив на це дуже багато часу. Президент, кандидат не може витратити стільки часу, він займався до цього чимось, може, іншим. А після того, як зі мною він познайомиться, наприклад, в нього не вистачить часу, щоб витратити, на що я витратив роки і роки свого життя, щоб за 2-3 місяці він міг пройти той же самий шлях. Він його, ну, не може пройти. Тоді він від мене повинен отримати дайджест цього вивчення, цього матеріалу від мене. І вивчити його та сприйняти і зрозуміти, що саме такий алгоритм приведе насамперед до звільнення українців від цього рабства, до заможності українського населення, української нації. Заможності українського населення починається наповнення державного бюджету. Ні, не з того, що ми підемо, вилами в сраку встромимо там і у олігархів щось заберемо. Цим бюджет не наповниться. Він наповниться на деякий час, і ці гроші, це як халява впала, це відеомагнітофон, да? Ці гроші дуже швидко витратяться, бо поточні, ну, розходи ніхто не відміняв. А далі що? А далі що? Те ж саме, що і було? Знову буде злидні, знову нічого не буде. Ні, треба зробити так, треба створити генератор доходу населення. І цей самий кращий генератор є саме населення, йому треба не заважати. Цьому населенню треба прописати прості, але дуже чіткі рамки, в яких може будь-який громадянин України здійсняти свою діяльність. Жорстко слідкувати, щоб ніхто за ці рамки не виходив, незалежно. Бідна людина, багата, чоловік чи жінка, там, такі в нього там нащадки, такі в нього нащадки. Хто б там не був. Це обов'язкова умова для будь-якої розвинутої економіки. Абсолютно прибрати податковий прес, який просто вбиває ініціативу і змушує людей подорожувати в інші країни, шукати захисту своїх ідей, своєї діяльності там. Коли цей кандидат президент цей алгоритм зрозуміє, а не цю маячню, якої 150 років, ну добре, поважна людина колись написала, але вона писала, коли ще, ну, люди навіть не знали, що таке Америка. По-справжньому. Люди не бачили, що саме виводить в лідерство.
люди не бачили, що саме виводить в достойний рівень життя. Ще бідні люди були як в Америці, так в Британії, Франції, всі ці потрясіння, це все з бідноти. Ну коли люди почали, з'явилася формула, з'явилася алгоритм, як можна стати жити заможнім життям, для цього треба такі-такі свободи, для цього треба такі-такі обмеження, для цього треба такі-такі правила, і для цього треба, щоб держава не втручалася зайвий раз і зробила все це просто. Якщо цей кандидат президент цей алгоритм сприйме, тоді є шанс. І коли цей кандидат, мало того, що вибору треба виграти у олігархів, бо він буде проти цілого котла ставленнього олігархів. Ця людина повинна після того, як завіс підніметься, і він вже сидить в президентському кріслі, так, в нього булаваця в руках, справжня, а не те, що там Василь Люберець бігає ваше. В нього повинна бути дисципліна, мужність і свідомість, щоб залишитися на цьому алгоритмі. Щоб не зламатися в цей момент, бо там почнуть Кавуненки, Грановські, хто там ще, ви розумієте, про що я кажу, їх наклонована купа, вони будуть на цирлах полусогнутих підходити і казати, слухай, ось що ми можемо зробити, слухай, ось що. І треба мати силу волі сказати ні цьому, треба мати силу волі віддати цих людей під покарання правоохоронної системи. І треба мати силу і розуміння, що треба цей алгоритм довести до кінця. Тоді будуть тобі лаври, тоді тобі будуть корони, тоді твоє ім'я буде в підручниках історії України. Отаку людину нам треба знайти. А тепер подумайте про ці критерії, які я вам розказав. Що людина повинна мати відкритий розум для нових знань. Тому що знання людей в Україні, навіть відомих, навіть там професорів, дуже обмежені. Він повинен мати open mind, це називається, відкритий мозок для цього. Він повинен бути здатним швидко цю інформацію в голові обробити. Він повинен бути здатним зрозуміти, що з цим треба погодитися, бо це досвід багатьох мільйонів дуже розумних людей, які пройшли через досить високу систему освіти в західних країнах, да? Оксфорд, Стенфорд, MIT, багато чого ви чули вже, да? А не займатися курібінщиною, маячнею і вишиватою, там, і всім цим делом. Ви бачите, скільки, ну, ці критерії повинно бути людини? Ця людина повинна не мати ніякого досвіду сучасного державного менеджменту України, тому що він глибоко брехливий, подвійні стандарти, кумовство, кругова порука, брехня. Брехня як хвороба, дуже легко заразитися, дуже важко вилікуватися. Ви розумієте всі ці критерії? Їх через це сіто просіти, слухайте, нікого не залишиться. Ось що проблема. Ось чому я в такому, ну, дещо розпачі досить цієї ситуації. Тому пропонуйте кандидатів. Будемо намагатися шукати точки дотику. Чому поза рухом, я вважаю? Тому що у деяких людей вже є якийсь трамплін, є якийсь рівень, з якої можна далі. Відомість є. В наших лавах, на жаль, дуже багато порядних, але невідомих людей. І зробити цю відомість дуже важко. На бубенчика витратили стільки сил, енергії. Все, що в нас було, все було направлено. Людина навіть не дійшла до того моменту вибору, коли на тобі вже в руках президентська булава і треба вирішувати, чи ти продовжуєш з командою людей, які привели тебе до цієї влади, продовжуєш те, що ти обіцяв виконувати. Він навіть до цього не дійшов, навіть до цього в нього не вистачило сили. Що казав? Так що посімінічили, я не впевнений. Семенченко, цікавий кандидат, но розумна людина, Семенченка я знаю особисто. Був одним з, буквально, може, на пальцях однієї руки можна перерахувати людей, які були в нього вдома, на його зйомній квартирі. Мав в нього ні житла свого, нічого нема. Подивився на всі ці ложечки, чашечки, всі різнобійні. Знаєте, це в сім'ях
яким багато приїжджати доводилося. Багато якби лиха. Нема цих сервізів, знаєте, таких, коли у людини життя якби стабільне. Все в розновою, всі ложки, вилки, куделки різні. Все це побачив. Скромна абсолютно обстановка. Маленькі дітки, якими батько і мати займаються, абсолютно все адекватно. Будь-які пропозиції, там, ліві, я бачив, як він від них відмовлявся. Семенченко, повторюю, так званий страшний шахрай аферист, Гришин, на сьогоднішній день міг би спокійно себе почувати в Народному фронті або в УПП і бути вже мультимільйонером. Така була в нього можливість. Він це не обрав, про це треба говорити. Президентом людина відома, людина була після того, як обрали навіть Порошенка президентом, людина була пізнаваєма в Україні на другому місці після Порошенка. Не знаю, що заважає. Заважає те, що на нього Народний фронт та БПП вилили дуже багато лайна. Завжди в будь-якому підрозділі, особливо партизанському підрозділу, а не регулярної армії, а саме таким підрозділом є батальйон «Донбас», як і будь-який добровольчий підрозділ, який тоді хаотично створювався, тому що час гаяти не можна було. В таких підрозділах, таких народних оборонців, чи як це назвати, завжди є деякий відсоток махновщини там, чи недисциплінованості, чи ще чогось. Тому абсолютно нормальне явище, що в цих підрозділах є люди, яких зайшла коса на камінь з командиром, і які потім, на жаль, будуть роками розказувати про те, який командир поганий, який він там не такий, і ці будуть користуватися такі люди, які мають якусь або по завданню працюють, або джинсу створюють за гроші, або якась приватна неприязнь, така як Тетяна Заровна. Це одна з професійних брехух, які тільки взагалі існують. Я на собі це відчув. На собі. Вона мені запропонувала долучитися до компанії проти Семенченка. Семенченка я знав, але недостатньо навіть, щоб залучатися до будь-якої компанії. І я сказав, що я не можу на людину це казати, бо я цього просто не знаю. Я повинен побачити, розібратися, тоді я тільки можу робити свої висновки. За що я автоматично був записаний в якийсь близький соратник із Семенченка, і на мене полявся бруд у вигляді абсолютно фантастичних історій, як я їздив там по якимсь спеціальванням і збирав ціле зали людей, як якась релігійна секта, чи як, і збирав гроші. Я був в шоці просто від цієї такої відвертої брехні, яка абсолютно не має ніяких підстав, нічого. Це просто людина сфабрикувала буквально, як почула мою відповідь, через 3 там, чи 5 днів вийшла з такою брехнею. Я так подивився на ці засоби, потім проаналізував її стилістичний, як це сказати, почерк, і я побачив, що там у людини в основі її освіти молода гвардія, да? Там фашисти, Донбас не стане на колені. Таке все ротянська ця маячня. І все, я зробив свої висновки. Тому, на жаль, якщо займатися Семенченком, як потенційним кандидатом, така, я думаю, варіант такий має право на існування. Ну, для цього треба, що ми будемо робити з половиною населення, яке любить понюхати чужі труси, і якому задоволенням ці труси хтось чисті взяв, обіцяв і видає, що це обіцяв все Семенченко. І половина людей, які люблять ці всі сенсації, а половина ще людей радянської цієї виховання, які на те, що прізвище поміняти, це ж родину, зрадити, знаєте. І ці люди на все це повелися. І що з ними робити? Я не знаю, як їх переконувати. Ну, це теж варіант. Соболєв, я вже сказав. Є багато людей, які достойні, я вважаю, уваги, підтримки. Ну, знову кажу, це треба з кожним окремо спілкуватися і наживу, і в відкритому актері. Так, зараз чекаю. Спробую.
реагує на всі заклики. До 14.10, тепер 18.11, побачимо, що буде. Ну, що я можу сказати? Я побачив на цьому зібранні, яке якби готується до 18-го, не один я, всі побачили недоліки українського суспільства. Конкретно прошарку людей, які відносяться до активістів. Дистів, там ті, хто ходить на всі ці. Ми бачимо таку відверту маячню, ну просто непрофесійний рівень людей, які намагаються якусь свою програму, яку, що таке програма Люберця, наприклад, да, яку він там поїхав, колись був збор 3-го легіону, і друг Камінь тоді був виконуючим обов'язком командира, друг Камінь повністю чомусь на це піддався, чи він був одразу прихильником цієї тери. З'явився пан Люберець і почав розказувати, що це програма затверджена з Іваном Бубенчиком, він теж бавиться, підтримує все. І погнав оцю кулібінщину. Оце Мовіче, оце Миколо, оце так буде працювати, оце так працювати. Ну як пояснити пану Василю, що так воно не працює. А 14 років в Америці, де він промешкав, він змарнував на те, що він ніколи не вивчив мову, як я розумію, ніколи не вивчив історію цієї країни, ніколи не вивчив і не зрозумів процесів громадянських і політичних, які там відбуваються. А десь просидів на заробітках, ходив в якийсь так званий русський магазин, да? Бо дуже халви хочеться, чи насіння, чи хліб, хлібушка, до котрого звик, да? Чи там олів'є, чи вінігрет. І ніколи так і не зрозумів, де він був і що там сталося з ним. Оце він приїхав і починає розказувати, все це американська, це є маячня. Зачекайте, американська армія теж маячня? Американська армія за гроші олігархів створена, чи за гроші американської нації? Чому я не люблю слово «народне»? Бо воно віддає мені Китаєм або Корейською Республікою. Я кажу «національне», тому що в Штатах ніхто не каже «народне», все каже «національне». Національне багатство, національна армія, національна гвардія, національна система хайвеїв, національна система телебачення. Розумієте? Коли ти відносишся до нації, це зовсім інше, ніж ти відносишся до народу. Був народ російський, да, нещасний, лапотніпіці, там в рабстві одне одного тримали. Да? Відмінили рабство, коли вже всі вже плювалися від цього рабства в Росії. Ще, так і американців теж було рабство, але американці чужинців рабство брали. Ну, людей, які відрізняються зовнішнім виглядом, ну, настільки, що ніяких за своїх не приймеш. А росіяни, і вони це зробили на теренах України, рабство брали своїх власних. От чому цинізм. І ця, от, я не знаю, негідність цього всього. От, так що... Всі ці активісти у нас, на жаль, слабенькі. А ті, хто і має розумову здібність, мають також деякі проблемки. Проблемки з тим, як продемонстрував пан Кошулінський. Да, просто так конгреси не скликаються. Проблемки з тим, що продемонстрував, ну тоді ще, я не знаю, як зараз, але ще тоді продемонстрував людина, яка, ну, виглядала там самою розумною на цьому зібранні, це Назар Мухачов. Він був в полоні того, що було нав'язано, коли що ця конституція є одною з самих вдалих, ефективних, власних, а проблема не в тексті, проблема якби в людях. Так що не знаю. Університет треба будувати, Ташбаївський. Відносно руху я не маю ніяких проблем. Як його називати? Називайте як вам. До університет, який я нікому не дозволю рейдернути або доджати, буде називатися, значить, моїм прізвищем або моє ім'я. Тому що я бачу любителів халяви дуже багато. Ми зараз це поставимо, розбудуємо, а потім хтось каже, ой, Ташбаєв, він же такий агент. А що буде, коли я 12-циліндровий мерседес собі придбаю? Бо це моя наступна мета. Виявляєте, що буде, як там будуть рватися ці пукани, коли я придбаю Мерседес 12-циліндровим двигуном. Тому що в мене такий був, я знаю, як цей двигун себе поводить, і мені дуже подобається їздити на 12-циліндровій машині. Що буде? Хто мені його придбає? Вже ви на вищий рівень там підете, ці
мої біографи великі, що це вже Путін мені придбав, ба? Бо це вже навіть на рівень Порошенко, да? Це капець якийсь. Я вам навпаки намагаюсь показати, що проста людина може собі дозволити нормальній країні економічно розвинути. Щось кредит, так. Да. Треба працювати, треба роками віддавати. Але ти їм користуєшся прямо зараз, а не на диванчику мрієш про те, що може колись, може колись. А на вулиці виходиш і повз тебе на машині твоєї мрії проїжджає якесь одоробло, яке просто добре поштувалося і своєю брехнею, брехнею цього злобу. Один раз та по-справжньому покарати усіх винних в розкраданні України. Пан Олександр Швіренко. Якщо ми покараємо всіх винних в розкраданні України, то в Україні залишиться, ну, наприклад, смертну кару, да? І покарати. Ви знаєте, хто залишиться в Україні? Тільки діти, яким до 15 років, яких ще красти не так дуже навчили, вони якось ще не прийняли в цьому участь. Участь у розкраданні України приймали абсолютно всі. Я давав хабар, коли мене нетверезим зупинили на Богуні, Житомирі, 1996 році. Я відкупався від мусорів, купляв їм дві пляшки коньяку, дві коробки там шоколадниці житомирських конфет, ще щось там. Я приймав участь у розкладанні України тим, що я приймав участь в корупційних схемах, тобто давав хабаря мусорам. Ви вчителю щось заносили? Приймали участь у розкладанні України. Ви лікарю щось заносили? Ну треба ж віддячити, не ж зарплата маленька. Приймали участь у розкладанні України. От і все. Ви хочете покарати всіх? Почніть себе. Відрубайте собі руки. І що далі? Ти бачиш, як ми звикли когось ще звинувачити? Не буде іуду влади у владі. Іуду владі не буде тоді, коли не буде іуд нації. Зробіть нульову толерантність до іуд. Зробіть до зрадників так, що й зрадив все тобі, і не буде іуд. Скільки років?
Бо я, ну, мені було смішно, що це люди кричать вже 5 років. А це не 5 років кричать, це кричать вже скільки? 14 років? Тобто це, вибачте, це, ну, якщо називати речі своїми іменами, то це онанізм політичний. Це політичний онанізм, так що не знаю. Сімініщина, я не впевнений. Семенщина не краде, патріота Кирча буду шукати. Ну, я погоджуюся. За роки, що я цю людину знаю, я не бачив, що він щось вкрав або віддався з покусі. А патріот, так, я патріотом людина, яка прийшла, як вміла, може не дуже професійно, але намагалася боронити свою країну. Ну, я ж кажу, варіанти різні, є достатньо достойних людей. Треба, щоб людина йшла до кінця і не зрадила, ось в чому проблема, і розуміла алгоритм. Бо людина, яка є ось якісь посилання Америка, лікарі, пан Олексій Варнава. Я не приймаю посилання, я маю особистий досвід. Я вибачаюсь, не хочу нікого, ну, як би, ображати. Но якщо у вас є досвід, як ви були в лікарні, як вам було погано, там, чи щось це, і щось було. А посилання, я їх не відкриваю, їх не читаю, і вам не дійсно думаєте, що президента буде вибирати простий народ? Да, простий народ може вибрати президента, якщо захоче. Поставити на ділянках виборчих легіонерів Української національної армії, проявити свідомість якусь, ганьбити, вказувати пальцями на автобуси тих бюджетників, які будуть приїжджати на ці вибори. Замовлено відносно. Публікувати обличчя цих людей. Ви пам'ятаєте, як на минулих виборах там світло, як завжди, погасло, да, як вони там метушилися і щось намагалися вкинути, і потім активісти вдалося швидко, ну, швидше, ніж було, очікували, включити світло, як вони ховали там всі свої обличчя. Це все можна зробити. Було б бажання. Була б ідея, яка всіх на це спонукає. Тут вже не треба бути однаковими, да, або всім аналогічними. Треба ідея, яка всіх на це спонукає. Хочеш щось змінити в своєму житті, це залежить саме від тебе. Старенький ти, молодий, робочого віку. Залежить від тебе, якщо людям це донести і показати їм, як саме ми це зробимо, то це можна зробити. Проблема навіть не з цим. Ганьби якимись дурними побутовими питаннями. Ну це ж, ну, ідіот, це просто ідіот. Я пояснення цьому досі не можу. Проблема навіть не в ідеї і як запалити людей. Проблема саме в кандидаті, який не зрадив, не скорується. І достатньо розумний, щоб розуміти, що саме треба робити. І достатньо сміливий, щоб цей хрест винести на цього голову. Це зараз перша проблема. Семенищенко Касьянов. Касьянов нічому. Касьянов знаю особисто. Поважаю його за його діяльність по фронту. Но Касьянов, на жаль, є совком. Касьянов не може вивчити навіть українську мову. І це не головні. Касьянов слово кривого не скаже на тих, хто, від кого він залежить, або з ким в нього якісь пройшли там моменти. Наприклад, як нагородна зброя, і син служить в Національній гвардії України, тому від Касьянова нічого ви не почуєте, щоб він щось сказав конкретно про Авакова та МВС. Натомість він весь свій фокус направляє, наприклад, на Порошенка. Тобто ми маємо крокодила і бегемота, які однаково хочуть жертви український народ. Ну, пан Касьянов, бегемота, там Геращенко,
посадили, тобто того ж Порошенка. Пійманий він був на цьому і не раз. Тобто людина подвійних стандартів, пан Касьян. Не сприймає його. Поставити такий фільтр, щоб ні одна падана проскочила до влади на всіх рівнях. Ну треба і можна, а тоді ніхто не проскочить. Далі що будемо робити? Ніхто не пройде. Нуль. Наприкінці. Ось чому проблема. Ось про що я кажу. Ти праворукий чи ліворукий? Яке це має відношення, не розумію. Я ambidextrous. Якщо хтось там щось планує, да, мене йти там вбивати, то я володію як лівою, так і правою рукою одночасно. Я народився, я думаю, ліворуким. Радянська школа всіх змушила писати правою. Але коли я придбав першу клюшку в своєму житті, коли грав в хокей, я придбав ліву руку. І мене, коли я ходив в склад нової команди, дуже часто питали, ну, дивляться, як я граю клюшкою, і питають, а ти лівою рукою пишеш? Я кажу, ні, правою. І вогнепальну зброю я, якщо це снайперська винтівка, я користуюсь як праворукий, якщо це пістолет або штурмова винтівка, то я можу користуватися обома сторонами однаково. І тренуватися, до речі, для того, щоб обидві сторони були розвинуті однаково на випадок того, якщо тебе буде поранено таку руку, щоб в тебе все одно були сили продовжувати. Коли я замовляю собі зброю, я замовляю собі зброю заказну, де запобіжник знімається як лівою, так і правою рукою. Гордон Дмитрій? Ні. Гордон Дмитрій живе постійно тим, що йому треба продемонструвати, що він все знає про всіх, а не договарює лише тому, що от оці єврейсько-одеські в нього постійно мотиви. Він все знає, він це там в будь-яких кругах все знає, а оце він щось, а це він не може сказати, а це оце, зараз про це не можна казати. Все. Розумна людина, інтелектуальна людина, але, на жаль, такий дрібний, як я це бачу, дрібний. Ай, не торпешник, не знаю навіть як, пліткар, пліткар. Він просто може розказати якусь історію, яку явно ніхто перевірити не може, і вважає, що цього достатньо, щоб це було сприйнято за правду. При цьому треба робити обов'язково загадковий вигляд, і що ти вхожий там в коло самі високі, і що в тебе там є інформація, звідти простому смертному її немає. І оце все він постійно, це, ну, в нього фетиш такий, він йому дуже подобається це, що він, мені здається, що це в нього дуже така, якби, людська слабкість, людський комплекс такий. На посаді президента з комплексом люди не буде. Бо він буде казати, що от в мене є план порятунку України, але я зараз вам не можу його розказати, бо тільки вищі кола, там, там Трамп щось там, і там то, і то. А насправді нічого такого немає, нічого такого, ну, немає. А в нього звичка вже так. Хай буде журналістом. Investigative journalism повинен бути на державних грантах. Це буде програма. Люди такі, як Дмитро, на люди такі, як Оксана Побінець, якщо я не плутаю прізвище та ім'я, інші, які розслідують, які йдуть, ризикують, лізуть через якісь там забори, запускають якісь квадрокоптери, щоб це людям показати. Вони повинні спонсоруватися не просто якоюсь там європейськими грантами, а вони повинні спонсоруватися державою також. Чому? Тому що на поліцейських і на слідчих держава виділяє достатньо грошей. Я думаю, що на інвестиційну журналістику теж треба виділяти гроші, тому що вони дуже часто можуть бути навіть більш ефективними, ніж звичайні органи прокуратури або слідства. І від цього держава краще. Інвестуючи гроші в цю журналістику, в цей підрозділ журналістики, держава збагачується насправді. Люди та явища, які заважають державі, нації, кожному окремо збагачуватися, якщо вони ліквідуються за допомогою цієї журналістики, то цього користь у цьому суспільству. Це аксіома, це дуже прості речі. Тому хай Гордон
дуже любить оцей от не те, що хизуватися, але використовувати це. Прекрасно знаючи, що ніхто це перевірити не може, що хто там не піде до Трампа, чи до когось і не спитає, а чи ти розмовляв з Дмитром Гордоном. Ну це я так образно кажу, я не кажу, що конкретно з Трампом, тому що ви розумієте, що. Це по Гордону. Повторюю, всі мої оцінки є суб'єктивними моїми приватними оцінками. Це не є офіційною якоюсь там оцінкою руху чи там організації, чи ще чогось. Жіночку, це перше.
Потім почали якусь вікову карту розігрувати. Ой, він там щось на її возраст натякнув. А яка мені різниця, який в тебе возраст чи якої ти статі? Якщо ти кажеш розумні речі, я буду казати, ця людина каже розумні речі. Якщо ти гониш совок галімий, то я скажу, ти гониш галімий совок. Яке ти право маєш влізти в моє особисте життя? Я показав БМВ, я його показав для того, щоб ви бачили, що собі може дозволити простий водій в нормальній країні. Ну що бачить совок? Екс-капітан КДБ. Екс-капітан КДБ каже, те, що ти купляєш БМВ, це у людей, причому по-совковськи, свою суб'єктивну думку, прикриваючи загалом гуртом, суспільством, натовпом. Це у людей будуть асоціації, що ти як народний депутат, вони теж на БМВ їздять, це їх улюблена марка. Пані йопнута, через букву П, щоб не забанили. А якщо це любима марка Шумахера, то що, він теж депутат український? А якщо це любима марка ще там когось, то що таке? Я щось не зрозумів. І, звісно, я на це відреагував. Це ще до того, як ми дізналися, що наша письменниця з Греції працювала в інтуристі, була офіцером Комітету державної безпеки СРСР. Ну, що я можу сказати Валентину Бушанському? Я тебе поважаю, я тебе люблю, я слухав твої емоційні виступи завжди з величезною увагою і підтримкою. Ну, якщо ця жіночка між нами пробігла, ну, то що я можу сказати? Кожного якось своє розуміння ситуації. Сподіваюсь, що Боже тебе вже попустили. Про мене ставлення до Бушанського. Так, з кандидатами повна дупа, але люди змушені будуть обирати. І все, готуйся до пари Тимошенко-Порошенко. І ви не змушені обирати, ви можете саботувати ці вибори і зробити так, щоб білі дні потрапили інші. Це все робиться, почитайте Конституцію, почитайте виборне законодавство, почитайте, щоб ви розуміли, який інструмент вашого руках для початку. А вже потім будете розказувати свої прищеплені вам штучно стереотипи. А стереотип – це є різновид брехні. Це коли правило, яке відноситься до якоїсь окремої ситуації, починають тикати звідусів і давати його за золотий еталон. Ні, нічого не може не прийти до протистояння Порошенка та Тимошенко. Все залежить від вас. У першому ж турі можете зробити так, щоб ці люди навіть не потрапили, не зважаючи на величезну підтримку бюджетників продажних, які скажуть, а вони як стадо баранів підуть. Оце я не розумію. За що ви там тримаєтесь? У мене знайома одна в газовій конторі, який начальнички об'їздили вже всі курорти світу, ну, обласного центру окремо. А вона там сиділа і заробляла, ну, їй платили десь на 20-25% вище за пенсію. Ви розумієте, вона сиділа на зарплаті в 1920 гривень там 2 роки тому. За що ти йдеш, виконуєш якісь косяки, я не розумію. За що? За оце? За ці котячі сльози? Я не розумію цих людей. Все можна зробити. Тож бачу.
нехай відповість на мої запитання про 4.01.16 року. Я не знаю, що там відбувається. Нехай відповість. Семенченко бере верх. Матушечок перетерся і порвався. Що далі? Розумієте, тобто це треба спілкуватися і дивитися, наскільки людина готова до ефективних сучасних методів. Якщо вона не готова, ну це черговий кулібін. Ну хай він гарна людина, хай він не кращого бажає країні. Но в Україні від цього не буде користі. Не буде. Буде черговий соціальний експеримент над людьми. Досить над людьми знущатися. Взяли Америку, перенесли її в Україну, вдягнули вишиванку, і все буде добре. Бо я бачив, як живуть українці в Америці. А живуть вони дуже-дуже гарно. Дуже-дуже гарно. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно вони живуть. Так гарно живуть, що іноді й забувають, звідки вони. І це таке розуміло. Так що нічого не придумаємо. Робимо те, щоб approved, тобто своє вже доказало, і Японію цю систему занесли, і Німеччину, Західну. А Східна Німеччина?
Брабант. Жигулі були тільки у партійних там або військових високого рангу. В ДДР, ВДР. Розумієте? І все. І знову ви хочете, що? Ну зробимо ГДР, так? Ну жувачка була в класі ГДР, так? Ну все одно ж ГДР там було ФРН, правильно? Березюк Олег. Юра Дерев'янко. Не знаю, з Юрою Дерев'янко треба поспілкуватися, зрозуміти, звідки гроші на заставу, зрозуміти його, Юрія Дерев'янко, фінансову діяльність. Що він робить там по своїй волі, що він робить хороше. Бо абсолютно чесним бізнесменом в Україні буде неможливо, це факт. Окрім там якогось дуже крутого бізнесу, він ще не привлік увагу загарбників у вигляді рейдерів там, або конкурентів, або ще щось. Далі, зрозуміти, що там за РНС. Я так розумію, що відбувся розкол, тому що Юра Дерев'янко вклав багато своїх особистих грошей в цю партію. Знову ми бачимо, да, коли, що відбувається з партією, в яку не багато людей просто там скинулися членськими внесками, да, або якимись там пожертвами, все ж таки обмеженими. А коли одна людина там, як то кажуть, робить там, я не знаю, погоду, да, 40%, якщо від нього прийшло, то людина після того, як лідера партії за волосся виклали за межі країни, він же вважає, що це його, вибачте, я ж сюди інвестиції зробив, це мій приватний бізнес, так? Да? Висовує себе кандидатом в президенти без погодження. Як воно повинно відбуватися. Це те, що я знаю, може якась інформація є неправильною або неправдивою. Це дуже щепетильний момент. Дехто в цьому нічого не бачить негативного. Я повторюю, з моїми досить високими стандартами, яким повинен відповідати сучасна політика, бо західна в цьому причину, ця ситуація не є кристально прозорою, чесною. Тут щось не так. Всі треба розібратися. Починаючи з пояснення Юрія Дерев'янка відносно цієї ситуації, чому так було вчинено, чому відбувся розкол партії, яку це можливо з таким трудом створювати. По розмовляти з людиною відносно всіх цих пунктів, які я казав, провести з ним, я не знаю, якийсь таке відкритий етап, задати йому запитання, які мене цікавлять, подивитися на реакцію людини. Як він бачить. Це для того, щоб зрозуміти, на якій ланці розвитку сучасних політик, не українського політика, не кухня, а сучасного, українських політик, не українського сучасного. Такі, як то, ланці розвитку, ця людина знаходиться тоді, що можна, треба, можна робити, все інше. Це треба зараз все робити, не знаю як. Шишкін Віктор. Пан Віктор Шишкін, поважна людина. Не знаю, треба, поясню, треба спілкуватися. Треба спілкуватися. Я, наприклад, знаю, що Андрій Новак, економіст, дуже поважна людина, молодша, і це хоч в економіці щось розуміє. Соскін теж в економіці дуже добре розуміє. Досить теж смілива людина, відома людина. Треба поспілкуватися. Дивитися, як він дивиться на деякі моменти. Не знаю, є відомі люди, але треба от робити цей бліц-опит, да? як журналісти роблять, знаєте, оце швидке опитування, коли людині задають гострі і не звичні запитання. Нам треба це зробити з цими всіми, хто має бажання. А багато скаже, а хто ви такі взагалі, там у вас секта, там у вас маленька кубка нашого не все, то на цьому все закінчиться. Женя Шевченко. Так, да, Женя Шевченко, до речі, досить адекватна людина, розумна. Особисто я знаю, зустрічався. Молодець. Чому ні? Пропонуйте. 35 років йому є.
Яника не прогнали, так би було, зробили, щоб влада переходила до батька по силі. Можливо. Залишилися нормальні люди. Ці нормальні люди або в якихось активістах, їх дуже мало, а більшість, абсолютно більшість нормальних людей займається своїми справами. Чому? Тому що вони нормальні, розумні люди. Вони дивляться на все, що пропонує політичний маркетинг, ринок, так, України. Уявіть, ви пішли там на житній ринок. Ви йдете і ви бачите м'ясо зелене, сало зелене. Риба воняє, тухла. Де? Ви як розумна людина, ви що, полізете за своїм амбіціям, щоб інвестувати в це? Ні. Ви пройдете по базару раз, другий, хочу сказати, я на цей базар навіть ходити не хочу. Це те, чим зараз займаються нормальні люди. Їм ніхто нічого путнього заблокувати не може. Окремо вони зламати цю систему не можуть. Тоді що їм залишається? Вони просто займаються своїм допомогою, своїми сім'ями, своїми тілами, в кого яка, хто на заробітках, хто по бізнес, хто в Україні, хто за кордоном, хто там де. І все. Це, щоб ви розуміли, де знаходиться переважна абсолютна більшість нормальних, розумних, адекватних людей України. І поки ми не створимо на цьому політичному ринку затхлому, де купа фейків, купа імітацій, купа декларативних пустих заяв, купа розборів, бруду. Поки ми не створимо щось якісне, чисте, нехай воно буде маленьке. Но людина йде і бачить, що хтось виклав свіжий творог. Не так багато, але воно є. То знаєте, що буде? То за цим творогом вистроїться черга. Всі підуть саме туди. Бо є свіжий, чистий, чесний продукт. Ми повинні створити цей продукт. Саме цим я нелюдських умовах. Повторюю, нелюдських. Я працюю. Сьогодні я проїду 11 годин. Сьогодні я проїду 750 миль. Це більше, ніж 1000 кілометрів я повинен відпахати сьогодні, щоб заробляти саме те, що я заробляю. І я вдячний, що це суспільство, ця країна дає мені таку можливість. Герої, які загинули саме за ці цінності, дали мені таку можливість. Я їх пам'ятаю. І те, що вони подарували своїй нації, я хочу це рознести далі. Донести цю іскорку до української нації. Я вірю, що це вдасться. А щоб це вдалося, нам потрібна насамперед організація дисципліни. Організація дисципліна не може будуватися навколо особистості. Не може. Ця організація буде приречена. Цю особистість, як Леніна, замінить. Ще одна сильна особистість, як Сталіна, а потім група особистості, а потім це все буде крах. Організація дисципліни повинна бути розбудована навколо принципу самим актуальним і найкращим принципом в такому болоті брехні, в якому є сьогодні Україна, є правда, чесність, розумність. Саме цей принцип ми беремо за основу. Навколо нього ми будемо. Ми не праві. Визнаємо те, що ми не прийняли. Ми образили незаслуговано. Ми взяли і вибачилися. І зробили з цього висновки. Не просто по 10 разів ти вибачаєшся на день. Ні. Зробили з цього висновки, щоб ці образи більш не було. І все в такому ж самому висновку. Тоді на цьому ринку з'явиться цей свіжий форум, який залюбки будуть в нього інвестувати, давати зробити, як нашого прикладу, гроші, для того, щоб цей чистий корм принести до своїй сім'ї, до своїх дітей, покуштувати його, насолодитися їм. І наступного разу вони знову прийдуть на це місце, на рибу. Обійдуться ці ряди з налою рибу, протушим м'ясом на салу. Ось як я це бачу. Тому так нас гітлерівський режим, сталінський режим, коли діло виходить до брехні, до різновидів, лікарства. І люди, які отримують попередження спочатку, завжди. Шанс завжди дається виправитися. Завжди. Нема такого, що когось взяли і допомогли.
топором відрубали голову, бо він не такий, як наш Баєв того хоче. Все це брехня. Те, що вам розказують, що всі, хто мають свою думку, Ташбаєв усім викинув. Це все брехня. Коли людина займається оцією маячнею, якою привчили займатися населення України за десятиріччя ще в більшовицькій окупації, яка продовжується ця маячня, оце нюхання тусів, це весь фетиш, лайки, одне одно поплюження без будь-якої доказової бази. Якщо людина цим нашим главом займається, цій людині робиться попередження і їй дається шанс виправитися. Їй дається шанс зрозуміти, що це неправильно, що так не можна. Інакше не буде організації, не буде шансу на перемогу. Не буде нової щасливої України. А ти все, Україна ж мене носить, а не твоє власне его, а твої власні звички. Ну, такі люди, як, наприклад, той же Петро Українець, не діючи, вони недостатньо командир підрозділу мусорів, космонавтів, які всі ховаються за балаклавами
і у всіх однаковий номер на шоломах, і не можна зрозуміти, хто, то командир цього підрозділу, а всі ці підрозділи вже ми повинні розвідувати, знати, хто командир, де він мешкає, якими маршрутами він пересувається, командир цього підрозділу потім його знаходять на смереті. Через деякий час, після того, як його підрозділ взяли, когось там побив, дітям 17-річним під Палацом України поламав ребра ударами лежачих ногами. Сумаменський район, до речі, командир був. Це називається пасивна безпека. Коли командир такого підрозділу буде знати, що його знайдуть на смереті, повішеному на власних кишках гамняниці, то тоді, я думаю, якщо ви підете на якусь маніфестацію або демонстрацію, то присутність таких підрозділів та знання командирів, що смереки, багато смерек, да, в Україні, оце буде справжньою безпекою, а не «нас багато збереться» булавою, «нас збереться багато, чим більше нас збереться, тим безпечніше буде». Або дурість, тупість справжня, нездатність елементарного аналізу минулих подій, або провокація, або праця на тих, хто зацікавлений в тому, щоб ще одна акція протесту закінчилася нічим. Нульом, зіром, нульом. Це я більше. Може, в кого є ще якісь варіанти, в мене інші варіанти немає. Парасюка можна, це буде їх реально робити. Ну, я не кажу, що для Парасюка не знайдеться достойної посади, де він може весь свій талант. Я йому сказав, Володя, ти ногу там дивись, ну, нікуди не суй, на цвях ніде не наступи і все, бо нога твоя вже не твоя, це вже належить українській нації. Ми жартували так на блокаді, коли перший ахметовський потяг зупиняли. Ну, тоді останній, хто залишився, то доктор Комаровський. Знаю, хто це такий, якийсь ваш персонаж. Рома Скрипін? Так, Рома Скрипін теж цікава кандидатура. Теж трошки поплутав, власне, з громадським, але я думаю, що він висновку зробився. Вакарчук є порошенковським хлопчиком. Ну, звідки ви це знаєте? Ви присутні були, де Вакарчук був з Порошенком, там десь у нього на вілі. Що ж десь не зважить, що? Я так швидше пишу, я слабак в тому, та й знака припоминання, тільки крапку маю. Пан Іван Загруй. Ніколи не пізно писати нормально. Це є повага до людини, коли себе і повага до себе. Не треба чомусь іншим вивчатися, ви слабак цього. Станьте силачом. Щоб спочатку когось пропонувати, треба спочатку вивчити закон про те, хто може балотуватися в президенти і яким критерієм повинна відповідати така людина, а просто писати про пропонувати – це абсурд. Пані Леся Гладун, якщо я не помиляюсь, ви є одним з таких завзятих критиків Ташбаєва і взагалі, що тут відбувається. Уявіть собі, що цей закон люди пішли, почитали, вивчили. До речі, вивчили декілька версій цього закону. От уявіть собі. Ну, не знаю, сприйміть це як факт. І тепер, виходячи з цього факту, спробуйте знову написати те, що не писав. Іван Бубенчик йшов би на вибори як саме висуванець, згідно законодавства України. І рахунок би відкривав вже офіційно на заставу та діяльність. І ці гроші буде перекачуватися теж за легальну звітну року останнього тому. Всі закони вивчили, все врахували, все готово. То ви для себе зробили фантастичний якийсь висновок, що люди настільки дурні, до чого ви звикли. Що люди дурні, вони спочатку пропонують, а вже потім вивчають матеріал справи. Ні, ми спочатку вивчаємо. Уявіть собі, що ви зустрілися з розумними, нормальними, я не знаю, адекватними. Хоча, ну, у вас працює.
статей Конституції, пані Людмила, ну, висловлюєте свої думки якось адекватно. Може, вам російська мова трошки заважає в цьому? Бо в російській мові підміна понять – це якось звичайна справа. Коли читаєш німецькою, англійською, то бачиш, що люди більш чітко висловлюються. Нема корупційних статей Конституції. Є статті Конституції, які створюють корупційні ризики. Стаття Конституції, де прописано, що делегатом Верховної Ради України, депутатом, вибачаюсь, Верховної Ради України можна бути 5 років, є статтею, яка пропонує і якби впроваджує корупційні ризики. Навіть американці не дозволяють своїм депутатам від народу знаходитися там більше, ніж 2 роки. А українці дозволяють. Така довіра. Статтю. Знайдіть, я номер не пам'ятаю. Потім стаття, де викладається присяга народного депутата України. І при цьому, коли дивишся наступну статтю, як я це робив, я гортав і читав. І коли я прочитав статтю, де була викладена присяга народного депутата, де він буде турбуватися про добробут народу, все таке. Коли я сторінку перевертав, я очікував, ну я такий тупий американець, наївний, я звик до якби логічної послідовності. Я очікував, що наступна стаття буде казати про те, яка відповідальність буде людини, якщо вона порушить цю притягу. Ні, там нічого такого не було. Це статті просто не знову. Там далі пішли якісь чергові обіцянки, щоб затягнути ваші ціни, вам багатства природні, чи що там, все вам належить. Коротше, ви пануєте на своїй землі. Ви пануєте на своїй землі. Макроекономіку, геополітику і людина високої честі. Познайомитися з людьми. Марія Берлінська, 30 років. Фіту законодавства. Політолог Сергій Гайдай припустив, що формально зробити заходи до виборів, щоб легше легалізуватися в світі. Це припущення Сергія Гайдай.
правду і про Порошенка, і про Обаму. Це поки свято. Він же про Авакова. Мовчить у трубочку, бо нагородного слова має басин там служити. І його навіть ніхто не примушує мовчати. Я впевнений в тому, що ані Авакова, ні Геращенко ніякого там впливу не мають на Касьянова в цьому сенсі. Це вибір самого Касьянова. Самого Касьянова. Наше село, а то чуже село. Це таке істинно. Жорсткий, безкомпромісний проти Порошенка. Я не спеціаліст, воно тебе просікає мене мальха, можу сказати так, це не понятно. Може й так. Поки що я не бачу, що це буде щось таке робити з воно. Таке справа залітати будь-яку людину. Поставити в таку умови, шантажуючи собі. Який вік, мінімальний вік кандидата в президента? 35 років має. Вам знайоме, не знайоме. Молодого та завзятого. Молодого і завзятого не дозволяє найкраща конституція в світі, яка обмежує вік людини, яка може працювати. Я до них не дійшов, я читав зовсім інші коменти. Ні, я вам скажу, тому що Ташбаєв такий бармалей, він нікого не слухається, він такий авторитарний, цей Адольф Віссаріонович Ташбаєв, і він ігнорує всіх, і він взагалі таке падло, нікого не слухається. Двигун 35 розставку. Вибачте, якщо я виключу повністю зараз цей мікрофон, то я не впевнений, що сам телефон буде нормально чути. І взагалі мікрофон не треба міняти під час гри. Слухайте,
просто не можу. Я все кручую, кручую. А вони не закінчуються. Я в шоці. Але така ще ніколи не було. Так, поминуєш. Десь у горах. Тут не чуєш по машині. Абсолютно всі легіонери одна, не зважаючи на те, в якому там благодійному підрозділі вони працюють.
працюють або в фінансовій службі, або ще десь, всі повинні пройти як мінімум навчальний курс користування вогнепальною зброєю, як особисто в вигляді пістолета, так і у вигляді штурмової гвинтівки, чи це калашніков, чи це американські чи німецькі зразки. Людина повинна бути підготовлена. Тому будуть і як відеолекції, так і заняття, скажімо так, особисті, де люди по своїм місцям, групами можуть збиратися, організовувати це, їхати в тіл, який в них там, там є ці все легально, ці зразки зброї, і там проходити це вишки. Це треба робити обов'язково. Тому таке питання з цими мікрофонами. Далі. Також зараз вже придбана перша партія, буде ще придбана партія цих стабілізаторів, ці ручки, які вставляєш в телефон і воно повністю стабілізує, тобто нема абсолютно ніякого, якби, щоб трусилося, щоб все перед очами мерехтіло, тоді набагато більше деталі можна побачити і уявити. Також буде конкурс серед стрімерів і переможцем цього конкурсу буде натиснуто на ті ручки. Так, нормально чи? Якщо вони думають, що це просто так закінчиться не закінчиться.
зараз ті величезні, якби інтелектуальний вклад, який багато людей зробили. Гроші треба повернути, це не обговорюється. Якщо людина вимагає повернення грошей, ці гроші треба повернути якнайшвидше, дуже швидко, дуже вчасно, а не придумувати якісь, що там Сєвка Ташбаєва в чомусь винна, або конгресмени в чомусь винні, щось там не забезпечили, з ложечки не одували, памперси не міняли, або ще якусь тупу маячню. Повторюю, не треба плутати порядність з лоховством. Якщо комусь був надан кредит довіри, це не означає, що ці люди лохи. Це просто порядні люди. Но порядні люди вміють також встановити справедливість. Тому я пропоную в такому, не знаю, вважайте ультимативній формі. Це ще не ультиматум, це просто пропозиція. Я пропоную групі людей, які починають там, почали з фізичних погроз конгресменам та членам їх сімей, які почали там ще з кампанії цього бруду і з маячні, тотальної маячні, замість того, щоб відповісти за свої вчинки, починають переводити стрілки на когось іншого. Я пропоную цим людям задуматися над наслідками, тому що наслідки будуть. Це питання принципове, це питання ніхто не облишить. Це питання буде доведено до логічного кінця. І хто буде там дуже сильно погрожувати і справді демонструвати небезпеку для когось, будуть прийматися превентивні заходи. Це абсолютно нормальна реакція. Тому перед тим, як комусь погрожувати і щось казати, що ви там з ними зробите, і хто там вже жмур, а хто не жмур, і кого ви як будете вбивати, дуже подумайте, що ви робите. Тому що, коли ви берете в руки зброю, будьте готові, що хтось може взяти в руку зброю. І коли ви йдете на якусь війну, яку ви саме проголосили, і готові відправляти кулі в якомусь напрямку, не дивуйтеся, якщо з того напрямку куля може прилетіти ще швидше, ніж ви встигнете навіть націлити свою зброю. Тому дуже добре думайте над своїми словами і вчинками. На цьому хочу закінчити цей термін. Він дуже довгий, дуже нудний, вибачаюся. Добре. Передав свої відчуття, передав свої почуття, що я зараз відчуваю. Якийсь є маленький відсоток не розпачу, але може розчарування якогось. Ну я прекрасно розумів. Це емоційно, це від серця йде. Бо від розуму йде розуміння, що це так і повинно бути. Це абсолютно нормальний процес. І не забувайте, в якому середовищі ми намагаємося зробити те, що до нас нікому поки що не вдалося. Дякую за увагу.